Доброго вечора. У прямому ефірі «Свобода слова». Я Андрій Куликов. На тлі спаду активності бойових дій на Донбасі і після трагедії під Верховною Радою експерти відзначили, що розгортається нова фаза гібридної війни, скерована перш за все на внутрішню дестабілізацію. З'явилася інформація, що командування батальйонів «Січ» і «ОУН» стягує сили до Києва для визволення бійців, затриманих після подій 31 серпня під Верховною Радою. Утім, такі повідомлення можуть бути складовими психологічної війни. Тим часом, після виходу радикальної партії з коаліції, почали лунати заяви політиків про можливий розвал коаліції і дострокові парламентські вибори, які загрози несе Україні другий політичний фронт. Глядачі у студії «Свободи слова» сьогодні поділилися за відповіддю на запитання: ви за дострокові парламентські вибори? За 48% глядачів у студії, це червона крива буде, і проти 52% глядачів у студії, це буде синя крива. І таке саме запитання ми ставимо тим, хто дивиться нашу програму у режимі онлайн на сайті swoboda.ictv.ua. Результати цього голосування наприкінці ефіру. А на прямому зв'язку зі студією «Свободи слова» скайпом з Одеси голова Одеської обласної адміністрації Михаїл Саакашвілі. Дякую, що ви з нами, пане Саакашвілі. Ви написали, що якщо уряд справді хоче сильної України, він має публічно відмежуватися від олігархів і замінити наглядові ради і директорів держпідприємств, які призначені різними олігархами. І що олігархи заробляють гроші за рахунок слабкості держави і все роблять для того, щоб держава і далі залишалася слабкою. Ви вважаєте, що в тому числі олігархи організовують політичну дестабілізацію? Ну, це основується на конкретних цифрах, і я думаю, що цифри вопиющі. 100 з лишнім мільярдів гривень ущерба, потерь від госпідприємств, які, наскільки я розумію, багато з них, і в цілому вони дуже прибильні, нанесли вони на бумаги українського бюджету. Тобто, вместо того, щоб отримати гроші на зарплати, на пенсії, на нові школи, дороги, українські пенсіонери, учителі, бюджетники фінансують всі ці підприємства із свого собственного кармана. Але чому вони не отримують доходи? Тому що їх контролюють олігархи. І, а це як виявляється? Коли міністр економіки, а я представитель Українського совету общественного контролю за госпідприємствами, мені це предложили, эту, ну, общественную нагрузку, і я согласився, що просто получать информацию. Мы им посылаем, и министерство посылает требования выслать информацию, они месяцами придерживаются. Потом говорит Абрамявичу, что вот я хочу снять там двух директоров предприятий. И они не снимаются. То есть реально Министерство экономики не контролирует подведомственную ему госпредприятия. Так следует вопрос, так кто их контролирует? Естественно, их контролируют их олигархи, которые назначили эти, назначили этих предприятий. И, то есть, и получается вот такая ситуация, что если мы... Полтора года правительство говорит, что они должны приватизироваться. Приватизация не происходит, хотя это очень большой срок для того, чтобы она не производилась. Но она не происходит потому, что каждый месяц из этого предприятия приходят деньги, чемоданы, кэш конкретно кому-то. Правильно? Вот поэтому этот вопрос стоит. Надо менять эти наблюдательные советы, надо менять этих директоров, которых министр экономики не может поменять. И иначе будет проблема. А что касается того, что олигархи что-то хотят дестабилизации, мы должны понимать, что в целом госаппарат сейчас очень деморализован. У нас есть старый госаппарат, он госаппарат такого старой формации. Уже идеология страны не соответствует тому, как работает этот госаппарат. У него практически нет зарплат. Ему не заливают бензин практически нигде. И у него нет уже почета никакого, уважения в обществе. И даже уже коррупционных таких ниш особо нет, потому что денег-то нет особо бюджетного финансирования многих программ. Поэтому этот госаппарат деморализован. Он не способен на
то, что защищать не то, что государство, но сам себя. Что касается там конкретных вещей, конечно, очень-очень жалко ребят, которые погибли перед Верховной Радой. Это просто вот трагедия. Конечно, лучше при таких условиях использовать специально подготовленные спецназы, но таких спецназов в Украине тоже нет. Когда 6 человек вышли Мукачева и сказали оружие, не нашлось ни одного спецназа, который бы смог их эффектно разоружить. И это очень плохой сигнал слабости. Поэтому, конечно, надо обратить на это внимание, когда проблемы не решаются, когда у людей растет фрустрация, когда происходит общая делегитимизация постепенно политического класса, и достаточно посмотреть на опросы последнего общественного мнения Американского республиканского института, увидеть, что практически весь политический класс идет вниз, по вопросам по популярности. Вот такой ситуации, когда премьер-министр говорит, что я не иду на выборы. Понятно, можно это оправдать, но с другой стороны, когда правительство, глава правительства не интересуется, не хочет испытать свою поддержку со стороны общества путем выборов, а это единственный метод демократического общества посмотреть, получить мандат, и он отказывается заранее от этого мандата, потому что местные выборы – это выборы. То есть происходит делегитимизация через демократический процесс политического класса, происходит большой вакуум. При слабости госаппарата и при слабости силовых структур, конечно, открывается опасность того, что в какой-то момент все эти группы, которые бегают, а я очень люблю наших волонтеров, очень уважаю, и думаю, что не надо их путать вот с этими группами. Те волонтеры, которые снабжают армию, волонтеры, которые защитили Украину, это одна вещь. Но те группы, которые появляются, они ничего общего не имеют дела ни с настоящими волонтерами, они в какой-то момент будут иметь соблазн сказать, что власть не они, вот не эта власть, которая официально власть, это мы. Я не уверен, что в глазах народа это будет таким уж большим преступлением, если этот процесс будет продолжаться. Конечно, то есть сейчас вы, господин Саакашвили, вы допускаете возможность военного переворота в Украине? Мы должны понимать, что есть много сил, которые в условиях слабости политической инфраструктуры, в условиях того, что сейчас происходит, еще раз говорю, все больше растет фрустрация людей, потому что из-за отсутствия реальных реформ, из-за отсутствия реальных изменений по всему фронту, потому что, конечно, есть отдельно взятые реформы и отдельно взятые изменения, но гораздо больше нужно фронт. Когда причем то, что вопросы не решаются. Вот, украинские, невозможно, например, уволить людей. Украинские, есть 6 видов животных, которые при угрозе залегают. И прикидывать мертвым. Вот, конечно, украинские чиновники – это 7-й вид каких-то существ, которые были коррумпированных чиновников, я имею в виду. Как только их касаешься, они залегают, они уходят. У них появляется политический грипп, они уходят, там, временно отстраняются, но через некоторое время они опять... То есть люди видят, что невозможно уволить старых, не решаются вопросы. Реформ, а все говорят, что что-то должно произойти. Все говорят, что я все время слышу, что что-то должно произойти. Все вам расскажут, в первую очередь, я говорю о госчиновниках, что что-то должно произойти. Когда у нас есть реально... Вот у нас есть министры, которые снялись, но они есть. Есть, например, министр здравоохранения, очень стратегическая сфера. Летит к черту эта сфера. Есть министр здравоохранения, который 2 месяца с лишним тому назад ушел в отставку, но он продолжает быть министром. Есть там сферы, допустим, госавиаслужбы, где 3 месяца не могли решить вопрос, уволить руководителя или не уволить. То есть есть в Апуле-Ильичевский порт, где после больших стараний сняли руководителя, который явно представлял там олигархическую угрозу. Так он сейчас прошел конкурс, опять финальный тур. То есть Ильичевский порт сейчас ждет последние несколько месяцев, вернется этот руководитель или нет. И, естественно, там ничего не меняется. То есть все топчется на месте. В авиации, в портах, в здравоохранении, в разных сферах жизни. И все расскажут, что так должно быть. И люди понимают, что в том числе те люди, которые росчерком пера могут сделать, что так должно быть. Но они расскажут, что так должно быть, но это перо не берут и ничего не делают. Понятно, господин Саакашвили. Появляется большой вакуум. Это очень опасно для страны. Да? Спасибо. Александр Кочетков, аналитик. Господин Саакашвили, мы понимаем, что олигархи, они не существуют в безвоздушном пространстве. И они завязаны не только на один кабинет министров, они своим влиянием, коррупционным влиянием охватывают и кабинет министров, и администрацию президента, и Верховную Раду очень серьезно, и местные органы власти. Не кажется ли вам, не возникает ли такая опасность, что вот в этой объявленной кампании борьбы с олигархами произойдет борьба против
правильных олигархов произойдет борьба против неправильных олигархов. И вместо них, которые там неправильные олигархи, придут другие, подобные, только более молодые, более жадные и еще более беспринципные. И на ваш взгляд, кто должен взять на себя наибольшую активность в борьбе этой с олигархами? Кабинет министров, президент или Верховный Совет? Ну, во-первых, конечно, я с вами согласен, что борьба, какая-то кампания, во-первых, это не должна быть просто кампания, во-вторых, это не должно использоваться одной политической силой против другой. Я совершенно с вами согласен, что плыв, так, влияние олигарха, оно может проявляться в разных формах и в разных политических силах. Они могут быть и пропрезидентской политической силе, и проправительственной, и про премьер-министра, и других, и более того, и в оппозиционных, и более того, значит, они на самом деле, но не такие они бессмертные Кощей, как мы представляем. Как только поменяется система, они исчезнут, как прошлогодний снег, они растают. Что такое поменять систему? Это, во-первых, полностью поменять все поменять процедуры. Вот сейчас мы в Одессе делаем самые быстрые процедуры в Украине по оформлению собственности, по справкам, по разрешениям и так далее. Это система, которая пытает огромную коррупционную среду. Как только мы эту систему поменяем в Одессе, я уверен, что все остальные, когда Украина, Киев то же самое хочет сделать, Луцк то же самое будет делать, во Львове об этом заговорили. То есть там большая коррупционная перетекает, попадет. Там можно. Как только реально мы ведем строить то, что мы сейчас строим в Одессе, электронную таможню, где контейнер будет растормаживаться за 15 минут, и где, если не будет предосматриваться больше 5% контейнеров, моментально вот этот инструмент, который существует у олигархов, когда одна группа останавливает всех других за счет вот этих таможенных механизмов, она отпадет, она потеряет этот инструмент. Она потеряет инструмент через выдачу разрешения, она потеряет инструмент через таможню, она должна потерять инструмент через прокуратуру, поэтому я сегодня был на экзаменах прокуроров, и реально сейчас второй экзамен еще покруче будет, я уверен, что многие существующие прокуроры поменяются, и будет новая система, гораздо более прозрачная. И поэтому олигархи не существуют в таком пространстве. Олигарх, он действует через судей, через прокуроров, через таможенников, через депутатов, через министров. Но это все нужно просто вот так поэтапно менять. Не поэтапно, а параллельно. И через судей. Поэтому, когда мы это будем все делать, они лишатся инструментов, но для того, чтобы это делать, в первую очередь, конечно, правительство должно было брать на себя инициативу. Потому что, еще раз говорю, поменять наблюдательный совет – это компетенция украинского правительства. Понятно. Оно должно встать... Понятно, Саакашвили. Дмитро Тузов, громадське радіо. Пане Саакашвили, добрий вечір. Відбуваються насправді дивні речі. Високопосадовець, керівник області, заявляє про факти системної корупції. При цьому Генеральна прокуратура не порушує кримінальних проваджень. Як ви це пояснюєте? Або якщо щось відбувається і вас, наприклад, викликають на допити, можливо, це таємно якимось чином відбувається, і ми про це просто нічого не знаємо. І отже, питання наступне. Чи могли б ви, якби в плані зміни системи, та, посприяти і простимулювати цьому? Тобто піти після інтерв'ю на телеканалі, піти разом з журналістами до Генеральної прокуратури і подати заяву з викладеними фактами корупції, з прізвищами, і таким чином примусити змінювати систему. Дякую. Ви бачите, я подав заявлення в Генеральну прокуратуру і ВВД по фактам, о которых говорил господин Ликарчук, глава украинской таможни, что был искусственный саботаж через индикативные тарифы, которые специально были сделаны так, потому что мы реально перекрыли в Одессе. Ну, как перекрыли? Они просто меня испугались, потому что у нас реальных механизмов не было, но мы там на них делали наезды, наскоки, там вечерние, ночные проверки, и они просто перестали брать взятки, а поскольку нельзя было брать взятки, то они искусственно повысили индикативный тариф в Одессе и перевели потоки в Киевскую региональную таможню, Днепропетровскую таможню, там западноукраинские таможни. И реально из-за этого бюджет только по Одесской таможне просто потерял, его никто не приобрел, 800 почти миллионов гривен. А это, кстати, было бы достаточно, чтобы почти полностью отремонтировать стратегичнейшую для Украины дорогу на Евросоюз, дорога Одесса-Рене. Это дорога Одесса-Бухарест. И
И это через украинскую Бессарабию проходит. Я отправил это письмо. Какая реакция была правительства? Хорошо, что вчера премьер-министр объявил, потому что уже закон был в Раде, что эти индикативные тарифы будут выравниваться, потому что иначе Рада все равно проголосовала. Этот закон мы внесли. Но реально никакого ответа не последовало из прокуратуры. Но я о других фактах тоже говорил. Я обратился, например, насчет этого следователя Буда, который присылает письмо на Одесскую таможню, говорит, эту компанию надо осматривать 100% времени, 100% случаев все время. И это он вызывает после того, как президент об этом говорил. Через 5 дней этот Буд не только продолжает работать, после того, как президент объявил, что надо этого человека там расследовать и наказать, но опять посылает новое письмо, и этому ничего не будет. Он продолжает работать. И он продолжает заниматься государственным рейкингом. Поэтому, конечно, мы имеем дело с системным большим кризисом. И когда мы говорим, что госаппарат деморализован, это все очень понятно. Вот по кругу. По кругу зашла там, это руководитель Личевского порта, зашла там и КРУ, и прокуратура, и СБУ расследуют. А пока этот бывший руководитель подал спокойно на конкурс и выходит в финальный конкурс. Один сам вышел, еще 3 своих подставных кандидатов туда завел. Есть там, по-моему, половина кандидатов из тех, которые прошли, это его представители. Другое. По вашим предположениям, господин Саакашвили. Что? По вашим предположениям, это не доказано. Володимир Фесенко, Центр прикладних політичних досліджень Пентагон. Господин Саакашвили, вы совершенно правильно говорите о том, что необходимо менять систему и в принятии решений, и в процедурах, но, наверное, и в личностях. Я думаю, что многие украинцы с вами согласятся. Важный этап изменения системы – это местные выборы, которые должны состояться 25 октября. И вот одна из главных интриг этих выборов касается вашего региона и вашего личного участия в выборах. Вот вы приняли уже окончательное решение? Будете участвовать в этих выборах по списку какой партии? Соответственно, считаете ли вы, что через эти выборы можно действительно поменять местные советы, с которыми вам придется работать, и с областным, и с городским советом? И про остаточное решение Михаила Саакашвили мы дізнаємося после нетривалої перерви. У прямому ефірі «Свобода слова» і глядачі у студії поділилися за відповіддю на запитання про дострокові парламентські вибори. За такі вибори 48% глядачів у студії – це червона крива, 52% проти – це синя крива. На прямому зв'язку скайпом з Одеси зі студії «Свободи слова» Михаїл Саакашвілі, голова Одеської обласної держадміністрації, відповідає на запитання про його плани на місцевих виборах. Ну, во-первых, мы поменяли полностью, я думаю, в целом эту коррупционную логику, которая здесь была. Коррупционная логика заключалась в том, что губернатор имел долю от всех вещей, там таможня, налоговая, правоохранители, и регион был ему на откуп отдан, а взамен он что-то давал еще куда-то наверх. Это ничего подобного, как вы понимаете, сейчас не происходит. Мы привели совершенно новых людей, главы районной администрации. Просто это прорыв. Я полностью заявляю, что я давно слежу и участвую в украинской общественной жизни. Такую группу в одном месте очень интересных людей через очень серьезный конкурс, который мы провели, из 7 тысяч почти человек отобрали, 26 человек, просто абсолютно новая потрясающая группа. Я очень горжусь, что мы приводим политику и на административную должность новых украинцев. И с совершенно разных сфер жизни, с большим опытом. Многие с границы вернулись, чтобы поучаствовать же в работе своей страны. Что касается вашего вопроса, значит, тут, конечно, от совета очень много зависит. Потому что, вот, например, сейчас мы полностью поменяли систему приватизации, тут она была очень непрозрачной и очень коррумпирована однозначно. Там просто за бесценок проданы огромное количество имущества,
через там сначала аренду, потом здание продает, потом под здание земля уходит, уплывает, как бы, между прочим. И цены получаются смехотворные, и, конечно, имеет очень маленькая группа, кто всегда имела доступ через советы. То же самое с местным землем. Местные земли – это большая беда. Местные советы их захватывают всех подряд. Там местный госсовет, вот областной, с кого совета выдал землю своей внучке, прокурору и судье местным. Так что делать с такой системой? Конечно, советы, их надо менять. Но, во-первых, надо следить за избирательной системой. Вот в село Затока. Каждый раз, когда потоки в Затоке, сельсовет решает вопрос земли, каждый раз в Затоку, каждый выбор записывает тысячи или 500 или тысячи там, дополнительных мертвых душ с города, которые решают вопрос выборов там, а местные жители ничего не могут делать, и у них каждый раз просто забирают право выбора. Но чтобы поменять все это, нужно реально, нужен рычаг прокуратуры. Мы про землю направляем прокуратуру огромное количество вопросов, и на нулевой эффект. Неудивительно, если местные прокуроры уже участвуют в захватах этих земель, естественно, есть нулевой эффект. Поэтому я эти вопросы ставил перед президентской администрации в Киеве и перед соответствующими министерствами. Послезавтра у нас региональное совещание, я должен реально знать, будет ли изменение в областной прокуратуре, которое даст возможность затем эффектно поработать с этими советами и не допустить того беспредела, того хаоса, который они сейчас создают, того коррупционного просто карусели, который абсолютно эти кланы под какой партией не прикрывались, а то с одной партии в другую кочуют, но занимается одним и тем же грабежом собственного народа. Или мы это прекратим, и реально будут изменения в областной прокуратуре, на других уровнях области прокуратуры, и у нас будет возможность реально бороться с коррупцией. Или мы реально получим новую одесскую таможню, откуда мы получим деньги на дороги, поскольку центральное правительство не дает денег на дорогу, но говорят, что их нет, хотя я думаю, что там можно было найти. Тогда, конечно, стоит поучаствовать в выборах и все. Если эти вопросы не решаются, тогда об этом тоже честно надо сказать. Я не буду делать хорошую мину при плохой игре. Я сюда, поскольку я нарушил коррупционную логику, первая реакция системы была меня от рычагов отстранить. Так я сейчас хочу вернуть эти рычаги, которые обычно были у губернаторов, без того, чтобы она работала на коррупционную систему. Понятно, вот на этот вопрос нужно ответить этому всем, которые... Спасибо. Сергей Соболев, народный депутат фракции «Батьківщина». Господин Саакашвілі, от унікальну річ, яку ви зробили як перший крок по митниці, дав вже свій ефект, але ефект дивний. Те, що ви почали наводити порядок в митниці в Одесі, тепер найкращі в лапках фахівці одеської митниці почали як таргани розбігатися по митницях інших регіонів. Перший такий регіон – це Запорізька область, де швиденько керівника митниці відправили в АТО, на його місце поставили такого самого, який вирішив набрати собі команду з одеської митниці. І от почалися вже перші призначення. Тобто, мені здається, зараз точкові удари, які наносяться, це точкові удари, які вимагають якраз дуже серйозного комплексного рішення цілого ряду питань. І друге питання, яке тут очевидне – ну, боротьба з олігархами, вона неможлива, як боротьба з гарними, як тут пролунало, я з цим не згоден. Не може бути гарних, поганих олігархів, бо це правила гри, які чітко визначають. Значить, одні крадуть, і їм все дозволено, причому за рахунок державного бюджету, державної власності, а інші, значить, терплять все це. Тобто, це системність підходу, бо не може бути гарних, поганих. І от в цій системності підходу, чи не здається вам, що оцей... перетик, коли вас пробують звести лоб з лобом з тим же, наприклад, відомим бувшим губернатором Дніпропетровської області Коломойським, це спроба відвести від загальної боротьби, яка повинна вестися загалом проти олігархату в Україні. Дякую. Ну, я бачите, ми розумієте, ми це говоримо про те ж саме. Тут, ну, що касається конкретного того чоловіка, який вчора призвал усыпить меня, как бешеного пса. И тут конкретный вопрос. Там у него были интересы тут в порту, у него были, и мы сняли его
директора порта, которого контролировал, сняли не потому, что он его контролировал, а сняли от того, чтобы никто его не контролировал. Нам нужен директор, который не будет под влиянием ни одного олигарха. Я с этим буду следить. Я там знаю, что разные группировки сейчас бегают. Ну ладно, святое место просто не бывает. Убрали человека в Амойска, это может быть человека того. Не будет этого. Я гарантирую, что мы, а это, к сожалению, к счастью, по закону, я должен согласовать, мы, то есть администрация должна согласовать, мы не допустим, что ни одна какая-либо олигархическая группа там кого-то провела. Там должен быть человек, который будет работать на экономику Украины. То же самое касается таможни. Там были человека, там был Романенко, больше человек, коллега, там кто-то контролировал, потом Хомутынник, который, я не знаю, но знаю, что ваш коллега тоже, он контролирует какие-то там интересы, имел там другие имеют интересы. Нам нужно таможня, которая будет настолько компьютеризирована, что вообще там человеческий фактор нужно исключить. Человеческий фактор любого человека, в том числе, естественно, олигарха. Поэтому мы будем... У меня нет... И что касается авиации, там тоже конкретная вещь. Но я хочу, чтобы люди летали дешевле. Естественно, этот конкретный олигарх, который хотел монополизировать эту сферу. И там, когда мы снимали это, 3 месяца болезненно снимали главу госавиации. Зачем нужно было тратить 3 месяца? Неужели это росчерком пера нельзя было решить в первый же день? Вообще, зачем нужно было, чтобы я туда пошел? Совершенно же всем было и для меня очевидно, что это так происходит. Все об этом говорили. Почему никто об этот вопрос не решал? Поэтому тут я бы не сказал, что там, почему с ним. Там конкретные вещи, которые связаны с ценами на билет, с монополизацией. С монополизацией портовых там вещей, с какими-то потоками коррупционными и так далее. Поэтому не надо удивляться, что там произошла такая стычка, что они прямо перешли на физические угрозы. Это не означает, что другие олигархи не создают прорыв. Конечно, и другие. Конечно, тут есть интересы других тоже. Но поэтому, чтобы не было этих интересов. Все очень просто. Поменяем, помогите нам в парламенте провести все эти изменения. Сейчас мы вводим Одесский пакет реформ, который позволяет облегчить все разрешения. Все дозволы, все там регистрации, все там разные речи, какие стусуются выношения громадян из державы. А там как раз есть контроль, через эти вещи происходит контроль. Помогите нам сделать это электронно, там уже исключить там третьих лиц, потому что через этих третьих лиц действуют эти коррупционные олигархические интересы. Помогите нам другие процедуры максимально облегчить, убрать какие-то лицензии, какие-то экологические непонятные разрешения, которые вообще в Евросоюзе почти практически такого нет. Зачем нам здесь они нужны? Все они источник влияния, чтобы одному было все, а другому было ничего. Одним, возможно, было все вопросы быстро решать, другим ничего. И поэтому, когда мы это сделаем, у них эти все рычаги отнимутся. Вы совершенно правы, что с этой таможни они перекачивают другую, но еще раз говорю, то, что мы их чуть-чуть припугнули тут, это ничего о чем не говорит. После оранжевой революции тоже они были припугнуты какое-то время, они потом убедились, что ничего не происходит, по-прежнему стали грабить. После революции видности, вообще умудренный опытом оранжевой революции, поняли, что вообще ничего не надо бояться и стали продолжать по-прежнему. Я думаю, что революция не закончится до тех пор, пока украинская олигархат не отойдет от этих рычагов через эти все разрешения, через эти все местные вещи, через эти мытницу, через милицию, полицию, через прокуратуру, через суды. А это все возможно. Это все возможно путем облегчения всех этих процедур. Давайте эти законы быстро менять. Давайте подействовать наконец-то на кабинет министров, чтобы они реально стали министрами, а не политкомментаторами, которые рассказывают, почему в их сферах что-то не меняется. Чтобы премьер-министр реально выполнял свои функции. Они рассказывают, как должно быть, но ничего бы не происходило. И потому что имеет впечатление, что когда говорят, что так должно быть, ничего не происходит, значит, они просто не хотят, чтобы что-то происходило, и просто разводят, чтобы нас не разводили. Дякую Михаилу Саакашвили, голові Одеської обласної держадміністрації, за участь у програмі «Свобода слова». І запрошую до центрального мікрофона Іллю Ківу, заступника начальника головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Херсонській області. Пане Ківо, з'явилася інформація, що командування батальйонів «Січ» та ОУН відкликає бійців до Києва, щоб визволити тих бійців, які були затримані після трагедії під Верховною Радою 31 серпня. Як колишній командир добровольчого батальйону «Полтавщина», наскільки характерна така поведінка для добровольчих формувань? На сьогоднішній день, в суботу, я мав зустріч
с командиром батальона, с Каханівським Николаем. У нас был долгий разговор касательно этой ситуации, его видения, моего видения, как людей, которых свел фронт. Я с ним познакомился 1 января 2015 года в Песках. Мы с ним фактически его встретили. И риторика была такая. Нас сталкивают лбами. Вот я сегодня заступник начальника Министерства внутренних дел Херсонской области. Он продолжает нести службу и защищать родину на рубежах. Нам подсовывают политики ситуации тогда, когда мы, те, которые умеем держать в руках оружие, мы умеем с ним обращаться, мы являемся рычагом в этом государстве, силовым рычагом, нас сталкивают лбами. И я к нему обратился, и обратился не только к нему, а обратился ко всем тем, кто сегодня держит в руках оружие, продолжает находиться на передовой. Мы не должны играть в политиканскую игру. Нам будут не раз еще подсовывать вот такие ситуации. Нас будут использовать. Я, знаете как, вот, я не знаю, тут я полтора года пробыл на фронте, и вот полтора месяца я, вот скажем так, здесь в мирной жизни, то намного легче там. Потому что одни людей покупают и поднимают свой электорат за гречку. Это у нас там черниговская история, это то, что я уже застал здесь. Вторые идут дальше и начинают поднимать свой рейтинг и покупать электорат за человеческие жизни. У политиков путь один. Им нужно дорваться до кормушки. Никого не интересует государство, которое на сегодняшний момент находится в состоянии войны. Я слушал только что Саакашвили. Это человек, который является фактически первым лицом области, которая является южным рубежом нашего государства. Я ничего об этом не услышал. За полгода там Бессарабия, там Приднестровье, там стоят российские войска, которые в любой момент могут совершить прорыв границы. Что было сказано? Что было сделано? Любая риторика, любые слова, любые высказывания должны начинаться и делаться осознанно с того момента, что в нашей стране идут военные действия, в нашей стране идет агрессия государства. Это я просто говорю как человек, который прожил все это. И на сегодняшний день любой популизм, который завязан на нас, войсковых, или на нас, тех людей, которые прошли через этот весь путь, он является преступным. Это моя... И это не касательно там свободы или любой другой политической партии. Потому что на сегодняшний момент они сейчас наперебой будут выхватывать патриотов, рассказывать истории и использовать их в своих политических интересах. Их интерес один. Кто-то потерял часть кормушки, кто-то к ней хочет вернуться. Позиция-то одна – личное обогащение. Я не слышу ничего, что касается границы, родины, суверенитета, коррупция, о которой говорит сейчас, вот я слушал, Саакашвили. Да послушайте, если начнется наступление, эта коррупция будет российской. И уже у нас не будет украинской коррупции, с которой мы собираемся бороться. Поэтому мы должны на сегодняшний день любые свои разговоры, любые тезисы делать с оглядкой на то, что в нашей стране, и это мое субъективное мнение, я говорю как гражданин этого государства, как гражданин Украины, мы должны настолько быть тонки и с пониманием относиться
чтобы в дальнейшем наши слова, а впоследствии наши действия не приводили вот к этим жертвам здесь, уже внутри нашей страны. Господин Кива, насчет жертв внутри нашей страны, политических партий и так далее. Кстати, мне кажется, что Саакашвили в должности около 100 дней, а не полгода все-таки. Ну, 100 дней, я могу ошибаться. Да. Я председатель Закарпатской областной госадминистрации Геннадий Москаль заявил, что так называемых мукачевских боевиков скрывают сейчас на базе правого сектора в Днепропетровске. А Министерство внутренних дел тем временем не может их найти. Это что, беспомощность вашего ведомства или договор о таком себе вооруженном нейтралитете? Вооруженном нейтралитете с кем? С правым сектором? Да. Давайте будем... Знаете, как объективно смотреть на вещи. В данном случае все мы прекрасно понимаем, что сила правого сектора и его влияние – это достаточно надуманная история, опять же, российской пропаганды. Все намного проще. И в данном случае здесь высказывание Москаля о том, что он знает, где, если бы была четко поставлена задача, мы знали, где эти люди находятся, они бы были нейтрализованы и привлечены к уголовной ответственности или к той ответственности, которую они должны понести за свои действия. Поэтому в данном случае моему ведомству нет смысла сейчас заключать какие-то паритеты или какие-то договоренности, нейтральные договоренности, как вы говорите. Все намного проще. В данном случае я понимаю, что просто на сегодняшний момент не установлено место данных субъектов, о которых ви говорите. Пане Кива, я не досить, можливо, неправильно вас зрозумів, але коли ви з такою іронією говорите про боротьбу з корупцією, ви, як людина військова, не можете не розуміти, що мова йде про мільярди гривень, які не йдуть в державний бюджет, а отже на зміцнення кордонів і на зміцнення армії, так? Це перший момент, так? Тобто зрозуміло, що не поборовши корупцію, дуже складно перемогти у війні. Це перше. А друге, я хотів би запитати у вас про наш південний форпост. Так? Да. Чи не тішимо ми себе ілюзією, що насправді у нас вже є кордон, міцний кордон? Адже ми з вами знаємо, і сьогодні Російська Федерація визнала, що троє наших військовослужбовців захоплені і знаходяться на її території. А Херсонська область – це теж форпост, тому дуже що острів Джагирлач – це 23 кілометри від Криму, правильно? Ну, на самом деле... Чи не тішимо ми себе ілюзією, чи є у нас справді міцний кордон, і хто винен, якщо його немає, і що потрібно зробити для того, щоб він існував? Дякую дуже. Хороший вопрос. Как раз об этом мы должны начинать говорить. О том, об отсутствии южной границы на сегодняшний день как таковой. И давайте мы будем говорить не границу, чтобы четко прояснить ситуацию. Граница у нас на сегодняшний день в Крыму. В данном случае это линия фронта. Потому что стоят и смотрят. И что отличает южную линию фронта от восточной линии фронта, это всего лишь навсего, что не летят бомбы и не свистят пули. Пока. А сосредоточение той армии, которая находится на сегодняшний день на южной границе, она не меньше, а она больше и намного эффективнее. Поэтому это проблематика номер один. Отсутствие южной линии фронта. Это о том, о чем я начал говорить. Коррупция, согласен. И здесь мы должны прикладывать усилия. И здесь мы должны бороться. Потому что это опухоль, раковая опухоль того организма государственного организма, который должен на сегодняшний день еще и сражаться с достаточно крепким и мощным противником. Поэтому однозначно, но первостатейное вопрос всего вот этого разговора, это как раз я с этого начал. Это южная граница, южный фронт, отсутствие. И Херсонская область в этом, поверьте, это еще более сложная история с подобными популистическими высказываниями еще одного губернатора, который рассказывает о коррупции, о борьбе с преступностью, с вырезанием леса, но на самом-то деле
когда мы выезжаем и смотрим своими глазами, это отсутствие каких-то линии обороны в первую очередь. И эта проблема, которой должен говорить не я, а должен стоять губернатор и добиваться всех тех действий, которые укрепят его область, а соответственно и наше государство. Руслан Бортник, Український інститут аналізу та менеджменту політики. Пане Ківе, ви маєте такий дуже цінний досвід. Ви були керівником добровольчого батальйону, зараз виходите в структуру МВС. Скажіть, будь ласка, чітко, на вашу думку, як держава має діяти в таких випадках, як Мукачево? Як держава має діяти стосовно тих людей, які розстріляли київських міліціонерів в Києві, які намагалися затримати грабіжників на ЗС? Як вона має діяти стосовно тих людей, які кинули гранату під Верховною Радою? В цих ситуаціях обвинувачуються люди, які заслужені, учасники АТО. Але якщо вони вчиняють злочини, як держава має діяти, щоб просто вціліти? Давайте так. Закон один для всіх. Зараз ми, якщо почнемо замазывать те или иные поступки орденами и погонами, это приведет к хаосу. И здесь должна быть жесткость и принципиальность. Потому что, поверьте, на сегодняшний день концентрация оружия у нашего общества, она давным-давно уже перешла допустимые любые точки возврата. Это и мы находимся сейчас в самом сложном этапе, а это этап предвыборных кампаний. Это я с этого разговора начал. О том, что на сегодняшний день любая политическая структура будет использовать это как рычаг или как достижение именно ей нужного результата в тех или иных ситуациях. И та ситуация, которая сегодня у нас произошла под Верховной Радой, это прямое этому доказать. Это как первый звонок. Выборы еще не начались, а людей мы ложить в землю уже начали. Только ложим мы их не на Восточном фронте, а ложим мы уже здесь, на Печерских пагорбах. Поверьте, человек, вернувшийся с фронта, его завести на любое действие – это спичка. Почему я сразу сказал? Ответственность политиков за каждое сказанное свое слово. Ведь здесь не просто предвыборная кампания государства, в котором существует коррупция, существуют какие-то недолики. Здесь государство находится в состоянии войны. И мы об этом должны каждый день себе говорить. Прежде чем кого-то куда-то пригласить, я сейчас мягко говорю, прежде чем куда-то кого-то завести или кого-то на что-то спровоцировать, ответственность лежит на всех политиков одновременно. А эти люди могут быть покараны, чи ні? Конечно. Вы поймите. Я в данном случае я прошу... Я думаю, что мы отримали цілком зрозумілу відповідь. Вікторія Войцицька, народний депутат фракції «Самопоміч». Доброго вечора. У мене питання наступного характеру. Чи визнає МВС... Я не можу звертатися до вас, тому що ви не є представником Служби безпеки, а тим не менш, я більш ніж певна, що ви знаходитесь з ними на контакті. Свою провину в тих подіях, які відбулися 31 числа. І які уроки ви винесли з цього? І що ви збираєтесь робити далі? Тому що для нас дуже важливо розуміння, а що пояснювати людям? Вони що, не мають права на мирні зібрання, на протести? Як забезпечити безпеку на вулицях Києва, на вулицях інших міст? Тобто, які уроки ви винесли з цього? Все правильно. Відповідальність здесь ми повинні навчитися розділяти. І здесь не тільки проблематика політиків, которые используют вот эту прослойку населения, вернувшуюся с войны, да, вот этих людей, которые ну, на сегодняшний день с травмами, с душевными травмами. Ведь очень сложно вернуться человеку, который как минимум год пробыл на Восточном фронте, обратно интегрироваться в общество. Вы понимаете, почему? Потому что здесь все совсем по-другому. И непонятно, ему становится непонятно, за что он отдавал жизнь, да? За что он рисковал, за что он потерял руку, ногу. И вот ответственность, она лежит на всех.
І в тому числі однозначно. І на мені, як на представителі правоохоронительної системи. І здесь ніхто нічого не мінімізує. Самое главное, и это самое главное, чтобы эта ситуация, вот именно эта ситуация, послужила для нас, для всех уроком, вот все правильно, из которого мы сделаем полноценные выводы. Почему? Потому что на сегодняшний день, я думаю, мы еще не раз будем сталкиваться с подобными ситуациями. И основная задача правоохранительной системы, вот, наконец-таки, мы заговорили об основной задаче правоохранительной системы. Это не удержание передовой, как это было. Вы говорите, добровольческий батальон. Добровольческий батальон на тот момент он и был частью правоохранительной системы. Когда милиционеры, которые должны соблюдать и защищать правопорядок на улице, должны, я не сказал, что делают, должны это делать. Они вынуждены были с автоматами в руках держать фронт на тех или иных и участвовать в общевойсковых задачах. Вот сегодня, когда мы получили возможность, и армия наконец-таки действительно встала с колен, и у нас действительно появился фронт, который действительно мы удерживаем. Вот сегодня наша основная задача – это вернуться в тыл и дать возможность происходить всем мирным процессам и предвыборной кампании в том числе. Я дякую. Но я прошу прощения, одну секундочку. Да. Но здесь мы должны четко для себя понимать соблюдение морали со всех сторон, понимаете? Соблюдение морали со всех сторон и со стороны политиков, со стороны правоохранительной системы. Это их прямая обязанность, моя прямая обязанность. Но со стороны политиков это такая же обязанность перед обществом не бросать спички в этот сток сена. Я ответил? Дякую, Іллі Ківі, заступнику начальника головного управління МВС у Херсонській області. Дякую. Запрошую до центрального мікрофона Сергія Соболєва, народного депутата, заступника голови фракції «Батьківщина». Пане Соболєв, є інформація, що у коаліції зараз тривають складні переговори щодо дальших дій. Які вимоги ставить «Батьківщина» перед союзниками? Ви знаєте, те, що я і сьогодні послухав, особливо і перший, і другий виступ, це тільки переконало мене в тому, що абсолютно рішення фракції було правильним. Ні в якому разі не піддаватися ні на які провокації. І «Батьківщина» ні в якому разі в таких важких умовах не дозволить собі розвалювати коаліцію, а тим більше виходити з коаліції. Наша позиція абсолютно чітка і зрозуміла. Ми вважаємо, що з коаліції повинні бути вигнані всі ті, хто якраз і довів країну до того, що індекс корупції повертається, на жаль, до часів Януковича. Тільки якщо Янукович був цинічний і заявляв про те, що я крав і красти буду, зараз все це дуже красиво облаштовується в красиві фрази, в красиві виступи, в довгі промови. Тому «Батьківщина» зробить все можливе для того, щоб дійсно коаліція отримала нове дихання, те, що не було зроблено спочатку. А якщо вигнати, як ви кажете, всіх тих, хто причетний до повернення до цього індексу корупції, то чи буде достатньо голосів у коаліції? Тоді? Я думаю, що сьогоднішні 280 голосів, які є в коаліції, це якраз є достатньо для того, щоб провести таку чистку в рядах коаліції. Те, що не було зроблено спочатку. Бо я абсолютно згоден з фразою, що у нас вже навчилися пристосовуватись і після помаранчевої революції, і після революції гідності до дуже цікавих моментів. Спочатку всі затаїлися, а потім відчувають безкараність і відчувають, що можна творити в країні все абсолютно, що завгодно. І вже красти можна не сотнями тисяч, не мільйонами, а мільярдами. А далі виникають питання, чому на фронт все поставляється дорожче. А далі виникають питання, чому фортифікаційні спорудження робляться із дерева, а не із бетона. А далі виникають питання, чому ці лінії розмежування на сьогоднішній день
так і не завершені. Чому на це немає коштів? Чому немає коштів на елементарні речі, індексацію заробітних плат і пенсій? Тому я думаю, що на сьогоднішній момент дійсно назріла дуже серйозна розмова в коаліції. Завтра буквально ми продовжимо цю розмову в складі голів фракції, заступників голів фракції в коаліції. І на вимогу, яка відбулася зустріч минулого тижня, далі така розмова повинна відбутися із першими особами держави. Сергій Мусаєва-Боровік, інтернет-видання «Українська правда». Ваша політична сила виступає за реформування уряду і які позиції, на ваш погляд, треба змінити? Якщо ви кажете про корупцію, але не називаєте прізвище, то, можливо, ви назвете все ж таки прізвище міністрів, які задіяні у корупційних оборудках, наприклад? Ми почекаємо рівно 19 секунд на відповідь на це запитання під час перерви «Невелика реклама». Відновлюємо прямий ефір «Свободи слова». Сергій Соболєв, заступник голови фракції «Батьківщина». Ви знаєте, як це не парадоксально, я пов'язав би це з питанням, яке задали аудиторії сьогодні. Бо ці питання пов'язані. Я вважаю, що можливості не вичерпані, і тому будь-які розмови про дострокові парламентські вибори на сьогоднішній день, на мій погляд, є чисте політиканство. Я вважаю, що ще раз втягнути країну після місцевих виборів, дострокових одних парламентських виборів, ще одні парламентські вибори, на мій погляд, ну це є шлях в нікуди. Бо за яким законом знову пройдуть ці парламентські вибори? Знову за старим законом часів Януковича? Те, на чому... Я зараз поясню ситуацію. Бо ви розумієте, це пов'язані речі. Бо сьогодні питання, яке задали всі ми, в тому числі експертами, мені в цій студії, чи потрібні ці парламентські вибори дострокові? Я вважаю, ні в якому разі їх не можна зараз проводити, виходячи з цілого ряду елементів. Я пробую це пояснити. Друге питання ваше. Чи треба переформатувати уряд? Давайте зараз сядемо в машину і проїдемо по Новообухівській трасі, в яку зараз гатять сотні мільйонів гривень. При тому, що країна не має доріг, з'єднують які районні центри, а в основному це дороги, які в кращому випадку є напрямками з обласного центру в райони, зараз руйнують трасу, яка простояла 40 років, має бетонку 30 сантиметрів, немає ніде провалів, нічого. І хтось же додумався вкладати зараз сотні мільйонів гривень, наймати турецьку компанію, зривати цей 30-сантиметровий бетон і далі туди гасити мільярди фактично. Оце вам приклад. Ви кажете, немає прикладів? Та я думаю, кожен бачить такий приклад корупції на очах. Тобто це корупція Міністерства інфраструктури? Я вважаю, що це пряма корупція, коли такі рішення ухвалюються чиновниками, які чітко розуміють, куди ці кошти повинні йти і на що вони зараз направляються. Другий Сергій, я вам приклад привожу. Уточніть, будь ласка, своє запитання, тим більше, що мені здається, що тут не було сказано. Якщо ви кажете про корупцію на будівництві дорог, то хто має відповідати? Конкретно міністр інфраструктури Андрій Піловарський? Я вважаю, що за це повинен відповідати конкретна посадова особа, яка оголошує тендер на дорогу, яка є одна з найкращих в країні. От конкретна вам відповідь. Другий Зрозуміло. Я вам приклад привожу. Зрозуміло. Я завершу. Призначають керівника Бердянського морського порту торгівельного, який піднімає товарообіг, сплату податків, це стосовно, до речі, і приватизації так званої, в рази, буквально за декілька місяців. Ніяких питань немає, все спокійно, бо тільки пройшла революція. Проходить декілька місяців, і в кабінеті з'являються ходаки, які починають вимагати відкати і розказують, що вони будуть смотрящими на цьому об'єкті. Це вам другий приклад корупції. Тобто, на мій... я вам називаю конкретні об'єкти. Як я вам можу назвати прізвище? Я що, прокурор? Я є слідчий. Я вам називаю конкретні об'єкти, які я не кажу, що це десь вони існують в космосі. А я конкретно... Да, відповідати за свої слова.
Правильно, я відповідаю за свої слова, коли речі такі роблю в прямому ефірі. Я розумію, що я зараз роблю. Тобто, на мій погляд, сьогодні будь-які заяви про те, що у нас є війна, а є корупція, це неправда. У нас тому, можливо, і непідготовленість до війни, тому що корупція роз'їдає суспільство. Ми і тому наша позиція до розмови є саме з Сергієм така. Соболєвим після нетривалої перерви. У прямому ефірі «Свобода слова» глядачі у студії поділилися за відповіддю на запитання «Ви за дострокові парламентські вибори?». 48% глядачів у студії «За» – це червона крива, проти 52% – це синя крива. При центральному мікрофоні Сергій Соболєв, заступник голови фракції «Батьківщина». Запитання Петро Олещук, політолог. Пане Соболєв, скажіть, будь ласка, однією з причин, чи, точніше, приводів того конфлікту, який зараз розгортається, було, зокрема, голосування щодо змін до Конституції. В цьому питанні ваша фракція зайняла позицію не підтримувати ці зміни, хоча ми пам'ятаємо, що щодо направлення до Конституційного суду ви займали дещо іншу позицію. Скажіть, будь ласка, як ви будете голосувати під час повторного голосування, чи виключаєте ви для себе можливість підтримки змін до Конституції? І які питання, які норми в цих змінах до Конституції є для вас найбільш спірними, через які ви, зокрема, ці зміни відкидаєте? Я вважаю, що, на жаль, не сталося головного. І, можливо, це теж була одна із причин, коли використовували будь-який привід, який закінчився трагедією через парламент, що не було нормальної дискусії в парламенті. Я вважаю, коли дали можливість в тому хаосі виступити лише головам фракцій, це абсолютно неправильно було і непрофесійно. Наша позиція була абсолютно чітка, і ми готові були до такої розмови. Чому ми проголосували за направлення до Конституційного суду? Бо я навіть в страшному сні, як і всі члени нашої фракції, не могли уявити, що члени Конституційного суду, лише 4, заявлять, що не можна змінювати питання, дуже важливе, питання децентралізації з питанням так званого особливого статусу місцевого самоврядування в Донецькій, Луганській областях. Яке це має? Особливого порядку здійснення місцевого самоврядування. Да, в Одеській, вибачте, в Донецькій, Луганській областях. От яке це має відношення до децентралізації? І тому наша логіка була проста. Конституційний суд повинен був чітко це заявити. На жаль, там знайшлось лише 4 людини. Якось дивним чином обставини так збіглися, всі, які були призначені після того, як Янукович втік в Росію. Тому далі логіка наступна. І вона пролунала вже в словах президента України. Так ми за децентралізацію чи за особливий статус місцевого самоврядування в Донецьку, Луганську? Дивіться, яка логіка. Президент заявляє після такого голосування, якщо буде ескалація на Сході, ніякого другого читання голосуватися не буде. Тобто що, нам децентралізація не потрібна? Тому, на наш погляд, треба чітко повернути все це в конституційне русло і розглядати саме питання децентралізації. Що нас не влаштовує? Я вам приведу, я не хочу довгу дискусію вести, один лише приклад. Префект має право фактично звернутися до глави держави, то й до Конституційного суду, для того, щоб розпустити раду будь-яку або зняти керівника міста. Скажіть, будь ласка, а якщо такий префект звернувся, Конституційний суд визнав конституційним рішенням цієї ради, що далі? Взагалі ніякої відповіді на це запитання немає. Значить, людина спровокувала фактично конфлікт в цілому регіоні, звернувшись з вимогою розпустити раду. Конституційний суд визнає, що все законно, а ця людина далі буде працювати? І таких речей є ще десятки. Тобто мене якраз менше лякає питання там, те, чим лякали, централізація величезна, що це навпаки, збільшення повноважень, я цього там не бачу. Я вважаю, що не відбулося абсолютно ніякого обговорення саме того питання, заради якого це все і приймалося. Олена Дяченко, аналітико-консалтингове бюро «Партія влади». Сергій Владиславович, ваша партія в особі лідера в лютому вітала підписання Мінських угод і говорила, що вони приведуть Україну до миру. Ми знаємо, що законопроект президентський, він неякісний. Та? Ми зараз не про це говоримо, але Україна опинилася в ситуації, коли Мінський процес – це єдиний наразі шлях до миру. От якби вам, вашій фракції, вдалося б переконати більшість в парламенті не голосувати за перше голосування
і Україна би вийшла з Мінського процесу за нашої вини. Скажіть, будь ласка, і світ би відвернувся, не дай Боже, би відновилися бойові дії. Скажіть, будь ласка, от ваша партія, ваша фракція, які би мала інструменти змінити цю ситуацію, якби це відбулося, зокрема, за вашою ініціативою? Якби весь парламент не проголосував, і Мінський процес був би зірваний за нашої вини? Що давайте ми будемо розуміти, що таке Мінські угоди. Я вважаю, що це найбільше, що можливо було в тих умовах отримати в рамках міжнародної співпраці. Найбільше. Більше того, не може в Конституцію входити норма про особливості місцевого самоврядування. Розумієте, ми не можемо бути заручниками якоїсь ситуації, яка може змінюватись кожен момент, коли президент держави каже, за друге читання ми можемо не голосувати, якщо ескалація на фронті. Ну ви вдумайтесь в це. Ну не можемо бути заручниками цього. Я даю відповідь на ваше запитання. Мінські угоди – це двосторонній рух. Я буквально прилетів вчора з комітету моніторингу, де ми звітували перед Радою Європи, що зроблено нами згідно з Мінськими угодами. З 12 пунктів ми на сьогодні не можемо виконати один пункт. Це провести вибори на цій території. Все інше Україна виконала. Відбила озброєння, яке є на сьогодні більше 100 міліметрів. Ми виконали всі умови, які стосуються перемир'я. Ми не відповідаємо на провокації. Тобто ми робимо все, але це не може бути односторонній рух. В цей же час кількість російських військ збільшується з кожним місяцем. Да, вони не прямо ходять в російській уніформі. Вони всі там інструктора, вони в будь-якій формі ходять, але реально єдинарочення Збройних сил, це підтверджують наші спецслужби, всі, хто там знаходиться. В Криму нарощення відбувається, і вже погрожують ядерною дубиною. Тобто, на наш погляд, будь-які речі повинні бути адекватні. З нашого боку і, відповідно, з іншого боку. Ми не можемо зайти на 10 бойових дій. Без сумніву, але ми не можемо зайти на 10 кроків вперед, в той час, як терористи з ЛНР, ДНР і Путін, як ключовий терорист, не виконують елементарні перші зобов'язання. Ми підписали Мінські угоди без застережень, тобто без ми зобов'язалися їх виконувати незалежно від того, чи їх виконує Росія. Мінські і всі угоди, це привітали, і ви також. Правильно. Мінські угоди мають чіткі терміни виконання. Коли закінчуються Мінські угоди? 31 грудня цього року. 12 пунктів мирних угод повинні закінчитись одним. Російські окупаційні війська виводяться з території, проводяться вільні вибори після роззброєння всіх бандформувань, і після цього українські прикордонники виходять на російсько-український кордон, а не бандформування контролюють цей кордон. Жоден з цих пунктів на сьогоднішній день з боку Російської Федерації навіть на йоту не просунутий. Коли з нашого боку зроблено все. В цьому і логіка є. Абсолютно чітких дій. Не може так бути, що одна сторона виконує все, інші сторони не виконують. Я не дарма, я не за зрив. Я за те, щоб це виконувалось двома сторонами. Я дякую, Сергію Соболєву. Я завершую. І ми не можемо підтримувати, наприклад, позицію опозиційного блоку, який заявляє, ну і що не виконується російською стороною, а ми повинні все це виконувати. Так ми зайдемо до ситуації, я ще раз кажу, я щойно з Боснії і Герцеговини. Сараєво, унікальне місто з 500-літньою історією. Мілошевич, який віддав наказ обстрілювати це місто 4,5 роки. І так само вели переговори. Діти ходили під бомбами в школи 4,5 роки, а вели переговори і розказували, ви не маєте право це робити, ви не маєте право це робити. І все закінчилось страшною трагедією, хто пам'ятає цю історію, так званими етнічними чистками, коли почали вирізати десятками тисяч людей, тільки тому, що вони іншої віри, і Слободан Мілошевич беззастережно віддавав цей наказ. Вам це нікого не нагадує? Сьогоднішнього Путіна не нагадує? Чим закінчив Слободан Мілошевич? Гаагським трибуналом. Мені вже далі байдуже, чи його там отруїли, але він не вислухав цей вирок, він помер там. Чим закінчили інші, хто приймали участь в цьому? З боку тих, хто прямо їх можна назвати терористами, бо є вже вироки Гаагського трибуналу. Ви подивіться, один до одного історія повторюється. Замініть ім'я Слободан Мілошевич на ім'я Путін, Володимир Путін. І все стає один до одного. Тому, на наш погляд, ми не можемо далі затягувати цей кут
в кут, коли це завершиться, дуже трагічно. Залишилось 3,5 місяці дії цих угод. Тому ми вважаємо, що шлях до миру повинен бути в тому, що обидві сторони повинні виконувати свої рішення. Україна беззастережно виконує свого боку. Дякую Сергію Соболєву, заступнику голови фракції «Батьківщина», народному депутату. Запрошую до центрального мікрофона Володимира Ар'єва, народного депутата фракція «Блок Петра Порошенка». Пане Ар'єв, опоненти вашої політичної сили твердять, що загострення політичної внутрішньої ситуації в Україні спричинено, зокрема, мінськими домовленостями, змінами до Конституції, на виконання яких наполягають західні країни. У той самий час деякі люди зі зброєю ведуть мову про зраду владою національних інтересів України. Чи не здатне таке загострення призвести до військового перевороту або до громадянської війни? Я розумію, що спроби є, і я хотів би просто зараз, якщо ви дозволите, процитувати пана Путіна, який заявив от буквально одразу після того, як його спитали про його ставлення до Конституції. Він сказав, що ці події всі ніяк не пов'язані зі змінами до Конституції, тому що все, що там пропонується, носить декларативний характер. По суті, структуру влади в Україні це не міняє. Це предлог для обострення боротьби за власть. Тобто, в даному разі ми бачимо абсолютно тотожну позицію Путіна і тих, хто, власне, торпедуючи зміни до Конституції. Хоча я переконаний в одному, що єдина провина тих, хто голосував і хто просував це було недостатнє інформування населення щодо цих змін. Можна зумовити це багатьма речами, наприклад, літній період. Да? Ми зараз фактично, це літо трошки для людей було спокійніше, ніж минуле, тому багато хто поїхав відпочивати, в тому числі багато політиків. Тому якось спустили це, і тут раптом всі поверталися, і опа, голосування. Тому що нам треба це було зробити, бо згідно конституційної процедури треба встигнути це зробити до початку нової сесії Верховної Ради. Бо зміни до Конституції мають голосуватися протягом 2 сесій. Тому не було достатньо інформування. Але при цьому було дуже багато спекуляцій. Тобто, хто більше кричав, той і отримав більше можливості для того, щоб, скажімо так, переконати громаду. Давайте ми побачимо, зараз ми навіть не торкаємося децентралізації. Все це стосувалося пункту 18 перехідних положень, де є посилання на закон про особливості порядку місцевого самоврядування. Так от, давайте ми беремо і читаємо цей закон, який діє з осені минулого року і буде діяти лише протягом 3 років. Так я вам можу зараз відкрити всій аудиторії дуже один цікавий секрет. Коли взяли спеціалісти, які завжди виконують закони, да, от просто чиновник, він технар, він просто над цими законами працює. Так він почитав цей закон і сказав, його неможливо виконати. Не існує механізмів, зокрема, щодо амністії. Не існує механізмів щодо того, щоб провести Моторол і Гіві в Раду, чим використовували противники. Тобто було багато маніпуляцій. Ми якісно і аргументовано не встигли на це відповісти. Це призвело в тому числі і до ескалації ситуації. Чому зараз відбувається ця ескалація? Я теж це добре розумію. Тому що, як би то не було, реформи йдуть зі скрипом, але певним чином вони йдуть. Вони дуже сильно чіпають інтереси таких людей, як Коломойський, Ахметов, Фірташ. Коломойського викинули з монополії зараз викидають з боями з монополії Укрнафти. Викинули з монополії на аероперевезеннями. І я, до речі, додав до цього, вніс свою лепту, коли ми дізналися про Антонюка, про те, що він автоматично поновився. Я збирав підписи в Верховній Раді через міністра Пивоварського, передали це на Яценюка, бо виявилося, що документ щодо негативного
остаточного висновку Антонюка застряг у Верховній Раді. Так, Фірташа викинули із газового ринку, дуже сильно скоротили його інтереси. Ахметова з енергоринку обрізають. Вони зараз, олігархи зараз мають спільний з Путіним інтерес змінити цю владу, зупинити це все діло. Тому що реформи, які йдуть, навіть в тому числі і вони є особливо тарифні питання, вони дуже болючі. І тому, якщо протягом проведення цього періоду оголосити нові дострокові вибори, я вам гарантую лише одне. Закінчаться реформи з новою Верховною Радою, тому що це не будуть реформатори. Це буде суміш вибухонебезпечна реваншистів і популістів, які на основі того, що хто голосніше крикне. От зараз подивіться на білборди, які висять в Києві, зокрема, де й в інших містах. Всі говорять про те, що треба робити з тарифами. Треба знижувати тарифи. Всі на цьому спекулюють. Жодна політична сила поки що не заявила про те, що питання тарифів насправді полягає в системі енергозбереження. Про це ніхто не просуває. Весь цивілізований світ за енергетику платить дорого. Але енергетика, яка використовується із системами якісними, сучасними енергозбереження, і є економією. Це економія споживання, але не економія тарифів. Тому що тарифи за 23 роки, які були, вони дотувалися державою. Вся ця різниця між ціною реальною і ціною на енергоносії, вона компенсувалася за рахунок держави. Все. 90 мільярдів гривень у нас іде на відновлення обороноздатності країни. Нема за що більше компенсувати тарифи. Треба жити по средствам. Є така політична сила, але в неї немає грошей на те, щоб поставити бікборди. Олег Саакян, єдиний координаційний центр Донбас. Хотів би повернутися до конституційного процесу і сказати про те, що була позиція дуже багатьох організацій, які займаються справами переселенців, які є самі переселенцями і займаються патріотичним рухом на Сході, а до цього займалися захистом України на тих теренах. Так от, єдине питання, яке об'єднало майже всі організації, які цим займалися, це якраз оцей особливий порядок місцевого самоврядування. І всі зійшлися на тому, що ніяким чином це не наближує наш момент повернення додому. Більш того, виходячи з того, що він підв'язаний до виконання мінських домовленостей, то всі ми зрозуміли, що є чи немає механізму, але там буде прописана амністія. А як відомо, зло, яке не знайшло свого покарання, воно відтворюється. Більш того, коли це зло буде амністовано і з ним треба буде жити разом, а ще й говорити, що це легітимний представник, ну це викликало не тільки обурення, а й в кошмарному сні не могло наснитися патріоту з Донецьку, який або воює зі зброєю, або відстоює тут українську державність. Справа в тому, що не було зрозуміло, чому не були розведені ці два питання. Сходу України і винесено на широку дискусію, перш за все, залученням громадськості зі Сходу, патріотичної громадськості, оскільки вже оговорення з іншою стороною відбулося в Мінську. І тоді була б децентралізація, за яку проголосували, і проти якої, ну, принаймні, невідомо мені жодної організації з того пулу, хто виступав зі Сходу проти голосування щодо цього. Тому хотілося б спитати, яким чином громадськість зі Сходу могла вплинути на цей процес голосування? І чи є зрадниками ті організації патріотичні, які тратили свій час, проливали кров, і це не якісь банальні гасла за Україну у цьому випадку? Чи є вони зрадниками? Чи, може, вони патріоти? Ну, ніхто не каже, що ці люди є зрадниками, але в даному разі у кожного є свої, скажімо так, особливості, да, і кожен професіонал в своїй справі. Є питання конституційного процесу. Я, до речі, не юрист, але є питання фахівців-конституціоналістів. І вони над цим працювали. І, до речі, процес був достатньо відкритим, і я думаю, що багато хто міг в тому числі і взяти участь в цьому процесі. Принаймні, наскільки я знаю, я не є членом конституційної комісії в адміністрації президента. Не буду говорити. Але я вважаю абсолютно, що кожен міг запропонувати свої речі. Інша справа в тому, що іншого
виходу з ситуації, коли треба виконувати Мінські угоди, про які говорили, що це безальтернативна річ. Іншого виходу у нас просто не було. Ми, на жаль, живемо в світі, знаєте, шахова дошка, вона нараховує не 4 і не 8 клітинок. Можливо, ми бачимо іноді і лише їх. Їх 64. І тому в даному разі треба бачити було всю партію для того, щоб ухвалювати зважені рішення. І повірте, президент це бачить. Олександр Кочетков. Добрый вечер. Пан Володимир, хочу обратить ваше внимание, ну, как бы сделать небольшое замечание, что да, Путин агрессор, и никто в этом не сомневается, но вот базироваться на том, что высказывания патриотов украинских совпадают с его высказыванием, это однозначно плохо, не стоит, вот честно. Если он завтра скажет, что 2×2=4, я, например, от арифметики не откажусь, даже если это скажет Путин. Но возвращаясь к конституционному процессу, совершенно очевидно, что таки да, вряд ли та сторона, российская сторона и тем более террористы, выполнят все эти условия, и мы будем освобождены от необходимости легитимизировать во втором чтении, окончательном чтении изменения Конституции. И получится странная вещь. Мы как бы исходно закладываем в Конституцию вещи, которые не собираемся выполнять, и потом, очевидно, как об этом намекает президент, и откажемся от этого дела. То есть мы перед всем миром демонстрируем такое, ну, похабное отношение к основному закону нашей страны. Буквально вот как к девушке по вызову. Поставили в эту позу, поставили в эту. Годится, не годится. Как мы собираемся выходить из этой сложной моральной ситуации вот в конце этого года? Как мы будем разруливать? Давайте будем честными хотя бы перед самими собой. Був хоть один варіант, який би запропонували альтернативний. Ну, хоч один варіант був? Ні, не було. Ну, не було. Тому в даному разі над цим працювало дуже багато людей. Це був найменш болючий варіант для того, щоб вийти із ситуації. Для України. Саме для інтересів України. Давайте ми ще раз говоримо. Ми закладаємо деякі речі, про які йдеться, не в тіло Конституції. Їх в тілі немає. А в законі. А закон можна фактично анулювати. Більшістю голосів. Для цього треба 226 голосів. Він і так сьогодні не працює через запобіжники, які всередині цього закону закладені, зокрема 10 стаття. Все. Про що ми говоримо? Це була дуже кропітка робота разом з нашими партнерами з Франції, з Німеччини. До речі, цей законопроект був абсолютно позитивно оцінений Венеціанською комісією Ради Європи. Він вітався, я як голова української делегації, віце-президент Пар'є, можу сказати, що він був голосування, підтримка була одразу підтримана європейськими інституціями. Тобто ми розуміємо, що простих, однозначних, які би всім подобалися, виходів немає. Адріан Але є єдині, да, єдині, які можливі. Адріан політика Коротницький, старший науковий співробітник Атлантичної ради США. Я просто хочу коротку преамбулу. Я Ні, не преамбулу про... не треба. Лише питання? Чи... Так, преамбулу добре, можете то потім, коли при мікрофоні буде. Я це зроблю в формі буде. Питання. Чи не вважаєте ви, що приклад Великої Британії, де було примирення між ірландськими силами, котрі були визвані терористичними, котрі били родичів, королеви Англії намагалися вбити прем'єр-міністра і вели довголітну війну проти Англії, але все ж таки вдалося через зусилля міжнародного середовища довести до перемир'я такого, в яких деякі представники цих колишніх ворожих сил приходять в британський парламент і навіть не лише це, що вони є громадянами Північної Ірландії, але вони мають теж айришський паспорт і представляють свою громаду в британському парламенті. Чи це не можна вважати прикладом, чи це є приклад аморальності, чи це є просто прикладом пересічних намагань злити сторони опісля лютої війни? Дякую. Конфлікт в Північній Ірландії тривав багато років. І поки Іра перейшла в Шінфейн, да, там в більш-менш політичну партію, теж пройшов довгий час. І навіть до останніх часів, ви ж знаєте, оранжисти, і там є, були проблеми навіть в маршах на території Північної Ірландії. Проблеми були. Але, знаєте, там... В таких випадках має бути діалог, але це розмова двох. Коли
Північна Ірландія, ірландці зрозуміли, що компромісом для того, щоб зберегти всю державу, треба позбутися цих територій, можливо, і з доволі сильним сусідом домовитися, це було їхнє рішення. Це було їхнє рішення, яке виходило з певних обставин, які існували на той період історії. Але до цього вони йшли довго, для цього вони довго працювали, для цього вони проливали кров. У нас на сьогоднішній день ми з Донбасом можемо говорити з хлопцями, які є патріотами, тому що там зараз іде боротьба, ну вибачте, я скажу правду, як є, у більшості населення іде боротьба холодильника і телевізора. Тому що телевізор там на окупованих територіях російський, їм промили мізки настільки, що реінтеграція повна, вона на сьогоднішній день небезпечна для всієї держави. Це, от кажуть, за що проливали кров хлопці на сході України? Для того, щоб як мінімум ця зараза, яка зараз з Москви вийшла і заполонила мозок людей на сході України, вона не розповсюдилася далі. Зупинити це. Тобто і я вважаю, що тут вашу логіку можна сказати. Залишимо навіть думати про повернення цих територій. Ні, я не вважаю, але для цього потрібен, я вже тепер бачу, що потрібен процес. Цивілізований, довгий, але ми маємо відчути з того боку небажання зайти і всіх тут знищити, да? І переконати у своїй правоті, а розуміння. І оцього розуміння поки що немає. Дякую Володимиру Ар'єву, народному депутату, фракція «Блок Петра Порошенка». Запрошую до центрального мікрофона Вікторію Войціцьку, народного депутата, фракція «Об'єднання Самопоміч». Пані Войціцька, сьогодні ваш колега по фракції Єгор Соболєв заявив, що коаліція у Верховній Раді на межі зникнення. При цьому ваша фракція наполягає на кадрових змінах у силових структурах, зокрема ГПУ, МВС. І це той час, коли, за словами прем'єр-міністра, тільки третина законів, необхідних для реформ, голосуються у парламенті. Тобто ви хочете дестабілізувати ситуацію навколо силових структур? Для чого? Перш за все, я думаю, що і наша політична сила, так само, як і звичайні громадяни України, мають право на те, щоб поставити сьогодні правильний діагноз тому, що відбувається. А сьогодні відбуваються процеси, які називаються глибинна криза інституцій держави. І, як правильно казав і пан Саакашвілі, і інші виступаючі, у нас, на жаль, при тому, що був сформована коаліція, був сформований уряд, були задекларовані реформи, реальних змін в країні фактично не видно. І це не є, знаєте, бажання розвалити коаліцію, це не є бажання штовхнути країну в чергові вибори-перевибори. Це є бажання поставити реальний діагноз для того, щоб, як будь-який лікар, потім визначитися із тим, а яке лікування нам необхідне. Так от, із сьогоднішньою кризою інституцій ми маємо визнати декілька речей. Перше, довіри до наших, відповідно, правоохоронних органів нема. Події 31 числа біля Верховної Ради є тому свідченням. Але це єдиний приклад, який от нещодавно відбувся. Є величезна кількість інших прикладів, якими стикаються люди в звичайному своєму житті. Є криза, пов'язана із довірою до Офісу і до Інституту Генерального прокурора. Дуже цікаво, що це ж не тільки ми бачимо зсередини, а ще й зовнішній світ, який каже про те, що ваша ключова проблема – це те, що нема покарання. Нема покарання після подій, які відбулися на Майдані. Нема покарання за ті всі корупційні схеми, які відбувалися за часи Януковича. Ми не бачимо Генеральну прокуратуру, яка би дійсно була би дієвою і яка би доводила людям, що справедливість може бути на нашій землі, і вона може бути тут і сьогодні. І що люди, які дійсно призвели до тих трагічних подій, які відбувалися і за часи Майдану, і після Майдану, і зараз перед Верховною Радою, дійсно будуть покарані.
А зараз у парламенті є корупційні дії? Парламент прийняв низку законопроєктів, законів, які дозволяють дійсно запустити дуже ефективний інструмент боротьби з корупцією. Ні, а от у парламенті корупційні дії відбуваються не тільки там в силових структурах, про що ми чуємо, або в уряді, в самому Верховній Раді. Я би сказала, що в парламенті відбуваються дії, які призводять якраз до тої дискусії, яку ми сьогодні маємо. Чи бути, чи не бути коаліції. Тобто все це почалося не вчора чи позавчора під час голосування за зміни до Конституції. Це ще почалося тоді, коли ми розглядали питання про генерального прокурора пана Шокіна. І тоді якраз це було один із таких яскравих прикладів, коли для того, щоб отримати необхідну кількість голосів, партії, які більші партії, які входять в коаліції, напевно, пішли на певні домовленості, бо ми бачили за результатами голосування, де необхідні голоси були набрані саме за рахунок колишніх депутатів партії регіонів. Це був перший дзвоник. І це при тому, при цьому, що ще рік тому, коли ми зібралися як коаліція, ми домовилися не виносити в парламент, в залу питання, де у нас є концептуальні, принципові, ми розходимося, де ми не можемо домовитися. Є в коаліційній угоді, як і в будь-якій угоді, є, наприклад, такий запобіжник, як право вето. І є майданчик для того, щоб проводити дискусію. Бо коаліція що це? Це є домовленість про співпрацю і довіру. Це як в сім'ї. Якщо втрачається довіра, то потім можливість будівництва сім'ї подальшому, воно стає під великим знаком питання. От щодо втрати довіри в сім'ї, в такій сім'ї, якщо можна сказати, як фракція «Самопоміч», для того, щоб виключити депутатів, до яких втратили довіру, теж поміняли внутрішні правила. Стосовно цього питання, вони можна їх пов'язати, звичайно, як ви це зараз зробили. Хоча те, що відбулося формально, було дискутовано неформально місяці до того. Тобто в нашій фракції відбувається дискусія щодо прийняття тих чи інших законопроєктів абсолютно відкрита, абсолютно демократична. І в нас є голосування по тому, яка буде позиція фракції по тому чи іншому питанню. Ми підійшли до того історичного моменту, де нам треба було прийняти рішення, яке є доленосними для цієї країни і для кожного українця. Це зміни до Конституції. Ми для себе зрозуміли, що тут, як ніколи, нам необхідно було згуртуватися і працювати разом і доносити разом нашу спільну думку. Зрозуміло. Саме тому і відбулися ті події, які відбулися. Зрозуміло. Сергій Мусаєва, Боровик. Минулого року, коли відбулися парламентські вибори та тривав процес створення коаліції і формування уряду, ваша політична сила відмовилася від будь-яких міністерських посад. І тоді інші члени коаліції сказали, що ви просто не хочете нести відповідальність і готуєтеся до президентської кампанії Андрія Садового. Зараз, зважаючи на всі події, кажуть, що ви готуєтеся до місцевих виборів. Скажіть, будь ласка, ось минув рік, і ви тоді відмовилися від будь-яких міністерських посад. Це була для вас помилка? Ви зараз критикуєте багато уряд. Я скажу декілька тез з цього приводу. По-перше, не зовсім правильно сказати, що ми не взяли ніяку на себе зобов'язання. І прикладом того є міністр АПК, пан Павленко, який насправді є прикладом тих реформ, які всі очікують. Тобто це є... Я зараз скажу вам. Я вам наведу дуже простий приклад. Я вам наведу приклад, який говорить про все. А саме, ми... тривалий час, як країна, була дуже сильно економічно залежними від Росії, і в тому числі в АПК. На сьогоднішній день у нас нуль транзакцій, які ми здійснюємо між Україною та Росією. Міністр АПК... 175 мільйонів товарообігу. Я дозволю собі, дозволити, так? Да? 175 мільйонів. Добре, дякую. Це фактично нуль. Порівняння з мільярдами... Росія обмежила. Я дозволю собі, да, закінчити з цією повагою, так? Да? Перше. Тобто ми для себе прийняли рішення, що необхідно відкривати для України, для аграрного сектору нові ринки. Що ми зробили? Саудівська Аравія, Кувейт, Канада. Це те, що було зроблено. На сьогоднішній день ми призвели до нуля. Приведу на інший приклад.
Приклад енергетики, де рік тому ми з вами всі були залежними від газу, який ми імпортуємо з Росії. Ми його зменшили, дякуючи в тому числі і дуже ефективній роботі сьогоднішньої команди в «Нафтогазі». Але що відбулося за рік? Сьогодні ми з вами не тільки імпортуємо газ з Росії, а ми з вами ще і імпортуємо електроенергію з Росії, так і ще останнє рішення – це імпортувати вугілля з Росії. Тобто ми по трьом позиціям стали ще більш залежними, ніж ми були минулого року. Питання. Ми вимагаємо санкцій від Європи, від Сполучених Штатів по відношенню до Росії. А що ми тут всередині робимо? Ми підтримуємо економіку країни-агресора? Ми робимо все для того, щоб стати нарешті енергетично незалежними? Ні. Саме тому прийшов час визнати сьогоднішній стан, сказати абсолютно чесно, що іде, можна сказати, така профанація, коли ми говоримо про реформи. Якщо відбуватиметься переформатування уряду, «Самопоміч» буде готова війти до нього з урахуванням того, що відбулося? Ми вважаємо, що прийшов час зробити дійсно оцінку, дати оцінку тим обіцянкам, які були зроблені. Як пан Саакашвілі правильно сказав раніше в ефірі, що є декларація і є реалії. Тому ми готові сідати і говорити, що необхідно зробити, які пріоритети реформ, які конкретні кроки, і яка команда буде це виконувати. А якщо вам скажуть, візьми і зроби. Чудово. Ви готові увійти до уряду і поміняти ту ситуацію? Ми однозначно готові сідати і про це дуже професійно говорити. Зрозуміло. І формувати команду. Дякую. Для того, щоб втілювати Дякую. Ці Олена реформи. Олена Дяченко. Вікторія, на минулому тижні лідер вашої фракції дав інтерв'ю одному з інформагентств, де заявив, що ми не можемо звільнити Донбас, його треба ізолювати і локалізувати, маючи при цьому на увазі, в тому числі, і мирне населення. От Україна має дуже великої довжини кордон з Російською Федерацією. І то, що його порушення відбулося саме з боку Донбасу, це від нас ніяк не залежало. Так от моє запитання таке. Не дай Боже, цей кордон буде ще десь порушений. Які ще регіони ви будете готові ізолювати, локалізувати? І чи ваше уявлення про Україну, воно більше за Львівщину? Чи ви готові, от, власне, здавати ці території, якщо ці кордони будуть порушені? Поясніть, будь ласка, позицію своєї фракції от з приводу здачі. Так, однозначно, я таки не можу зрозуміти, причому тут більше за Львівщину, враховуючи, що я киянка, а у нас половина фракції із якраз східного регіону. В контексті було про цивілізаційну, межу, ви, мабуть, да. Читали, да? І вона, от, власне, Пані по Львівщині проходила. Вже дайте відповісти. Так, будь ласка. Да, я думаю, що в контексті того, що відбувається, знову ж таки, ми вважаємо, що треба говорити правду і називати речі своїми іменами. Те, що у нас відбувається на Сході, це не АТО, а це війна. Більше того, в своїй риториці той самий президент використовує саме цей термін тоді, коли йому зручно, особливо, коли ми чуємо про десятки тисяч контингент російський, про використання російської техніки. Це є війна. І ми маємо до цього відноситись не як до локального якогось конфлікту, а до війни. І вибудовувати свою стратегію і поведінку у відповідності до того, що ми визначились правильно з термінологією. Тому що, ще раз я кажу, від того, що дати діагноз, який буде неправильний, ми організми не вилікуємо. Якщо ми говоримо про те, що є ризик втрати ще території, не дай Бог, то це свідчення про те, що ми маємо визнати те, що відбувається війною. Ми маємо направити всі ресурси для того, щоб зміцнити нашу армію. Ми маємо говорити зі своїми колегами і з партнерами, не використовуючи термінології АТО, тероризм і так далі, а військова агресія з боку Росії. І що нам наші ж партнери готові, яким чином допомогти саме в військовій агресії. І більше того, є дійсно приклад, який наводив колега із «Батьківщини». І цей приклад, він доволі яскравий. І він яскравий чим? Тим, що насправді та ж сама Хорватія, яка втратила 25% своєї території, що вона наприкінці отримала? Вона отримала
війська ООН, які прийшли і почали поступовий процес демілітаризації території. Протягом 5 років Хорватія будувала потужну армію і протягом 5 років повернула цю територію. Ну, можливо, звичайно, порівнювати з Сербією і з Росією, але ми маємо говорити про те, що перший пріоритет – сильна армія, другий пріоритет – це залучення партнерів для того, щоб здійснити поступову демілітаризацію відповідної території. В вашому уявленні про локалізацію, на якому регіоні ви готові зупинитися? Сьогодні війна на тій території, на яка вона визначена. Ми маємо там її локалізувати. Я дала відповідь. Я дякую Вікторії Войціцькій, народному депутату з фракції «Самопоміч». Запрошую до центрального мікрофона Юрія Березу, народного депутата, заступника голови фракції «Народний фронт». Пане Березо, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков без жодного суду і слідства одразу після трагічних подій 31 серпня заявив, що відповідальні за теракт – партія «Свобода» та її лідери. Це таке розуміння революційної законності в лавах вашої політичної сили? Чи спроба створити видимість ефективної діяльності правоохоронних органів? Доброго вечора. Я все ж таки думаю, що це була емоційна заява. Вона була більше пов'язана з емоціями міністра внутрішніх справ і відповіддю на ті події, які відбулися під стінами Верховної Ради. Насправді, я підтримую і готовий говорити про те, що винних повинен в моїй державі, в нашій державі називати тільки суд. І це право суда. І ніхто не може це право узурпувати. Тому я б, мабуть, тут було б доцільно вибачитись, в тому числі перед «Свободою», і я маю це право вибачитись за цю емоційну заяву міністра внутрішніх справ. Володимир Фесенко. Це ваше право вибачатися, але я думаю, що у «Свободи» є своя відповідальність за те, що вони агресивними діями спровокували от цю конфліктну ситуацію, завели людей на цю бійку. От тут є проблема. Тобто це вже, скоріше, політично-моральна відповідальність. Але от у мене запитання до тих же подій. Я зараз від пані Вікторії почув про діагноз. Про те, що нібито 31 серпня винні, виходить, правоохоронці, винні ті хлопці, які загинули. В них кинули гранату, вони загинули, вони виконували свій обов'язок, захищали Верховну Раду, але їм не довіряли, виходить, вони винні. Ви погоджуєтесь з таким діагнозом чи ні? Абсолютно ні. Пані Вікторія в тому числі несе відповідальність за те, що відбувалося під стінами Верховної Ради. Я несу відповідальність. Всі політичні сили, які зараз знаходяться в парламенті, несуть за це безпосередню відповідальність. От я не хочу знімати ні з себе, ні з своїх, в тому числі політичних партнерів, і говорити зараз, вигороджувати, хтось був кращий, хтось був гірший. Насправді політики довели до того, що в Києві під стінами Верховної Ради загинули військовослужбовці. І це наша безпосередня вина. Вина в тому наша, те, що ми не змогли домовитись. Вина в тому, що ми не могли проінформувати суспільство про те, що ми робимо. Насправді, знаєте, от чим ближче підходять якісь чергові вибори, тим більше політичні сили намагаються використати любий привід. На жаль, любий привід десь там себе пропіарити. А маючи велику армію тих людей, які ризикували своїм життям на Сході, які віддавали своє життя на Сході. І, на жаль, вони мають зараз певну кількість зброї неконтрольовану. Кинути гранату, нажати на гачок. Ну, це стало, знаєте, буденністю, страшною буденністю. Насправді тут вихід тільки один. Якщо ми хочемо жити в правовій державі, закон дійсно повинен бути для усіх один. Сергій Соболєв. Вікторія Войціцька, так, оскільки вас згадували. Так. По-перше, я попросила би пана Фесенка не вкладати в вуха людей ті тези, які я не озвучувала. Перше. Друге, що я хотіла би сказати. Моє питання було якраз про те, які заходи, які уроки
наші правоохоронні органи зроблі і зроблять для того, щоб не допустити тої події, яку тільки було. Правоохоронні і тепер органи. Я закінчу. Чи політики теж? І це було до конкретної людини в нашій студії. Ця конкретна людина чітко сказала, що відповідальність і в тому числі на політиках. Це більш відповідальна позиція, ніж у вас. Коли ви не визнаєте відповідальність за те, що відбулося тоді. Я вам вдячна за оцінки, і я дозволю собі все ж таки закінчити. Простий приклад встановлення металошукачів на таких подіях. Можливо? Можливо. За чверть-дев'яте я була перед Верховною Радою і ходила і розмовляла там з людьми. Були конкретно видно ті групи, які там приїхали не просто так. Тому мій коментар і моє питання було, що ми всі, і політики в тому числі, мають винести урок. І тут я повністю підтримую свою колегу. Саме тоді, коли ми будемо... Саме тоді, коли ми сядемо за стіл переговорів, справжніх переговорів, і почнемо один одного поважати як партнери і чути одного одного, от такі якраз події можна буде уникнути. Але ще є правоохоронні органи, які мають здійснювати відповідний контроль за мирними зібраннями. Дякую. Дякую за можливість. Шановні колеги, на мій погляд, от і питання, власне, в цьому полягає, якщо зараз будемо пробувати шукати винних і в цій студії, або призначати когось винними, ну це буде найгірше, що тільки можна собі уявити. Ви знаєте, позиція «Батьківщини» була абсолютно чітка. Ми ні в блокування трибуни, ні в яких вуличних акціях не приймали участь. Бо ми готувались до дискусії в залі. А питання, власне, в чому полягає? Мені здається, що це можливо... Якщо суд встановить провину тієї особи, яка зараз підозрюється, 25-річний хлопець, який провів рік в Пісках, дивлячись в очі терористам, стріляючи, захищаючи, ми повинні розуміти, що післявоєнний синдром, тим більше війни, яка не закінчилась, де й далі ті самі смерті, можливо, зараз менше, слава Богу. Але ми всі розуміємо, чим це далі може завершитись. Чи не є це найважливіший фактор, який повинен зараз бути, тим більш ви, командир бойового підрозділу, ви все це бачили так само, приймали участь в цьому. Особливо, коли це стосується людей, які ні в міліції раніше не служили, ні в армії не служили. Пішли одразу буквально або студентської, або шкільної скам'ї захищати батьківщину. Що нам треба спеціальна система реабілітації таких людей. І перше, мені здається, що треба, це провести психологічну і психіатричну експертизу, а потім проводити будь-які обвинувачення і будь-що. Дякую. Бо ми Юрій розуміємо, Березин. Що таке Зрозумів. Психологічний стан людини, яка повернулася з фронту. Дякую, Юрій Березин. Ні в якому разі, ясно, не виправдовуючи будь-яких дій. Я ж якраз в цьому дуже добре розуміюсь. От я вам просто скажу, через полк Дніпро пройшли більше 2,5 тисячі чоловік. От за весь час війни. Я практично не втратив ні з ким особистий зв'язок, і в нас є служба, яка займається соціалізацією кожного того, хто пройшов, навіть якщо він не хоче. Ми слідкуємо за всіми сім'ями вбитих, особливо дітей, особливо поранених. Ну, ви знаєте, от на цьому рівні це моя відповідальність, створений штаб певний, він це проводить. Я б хотів би, звичайно, щоб цей досвід був використаний на загальнодержавному рівні. Але знаєте, от мене, як молодого політика, в якого нема досвіду там, сидіння довго у Верховній Раді, я бачу, що до цих законів якраз не доходить час. Ми чубаємося за якісь речі, які для мене, наприклад, не зрозумілі. Я ще раз хочу привести один приклад. Ви знаєте, я повернусь до річної давності. 24 серпня минулого року, Іловайськ. З 11 ранку до 5 хвилин на першу 25 серпня безперервний обстріл. Не піднімалася голова. Я не міг зрозуміти, це День Незалежності моєї держави, чи все ж таки Третя світова війна. Потім 29-го я зрозумів, що це все ж таки Третя світова війна. Коли лінія оборони росіян, танки, пушки і все інше. Тепер я продовжую.
Ресурсно Росія в десятки разів більша за нас. На кого ми можемо розраховувати? Тільки на західний світ, який на сьогоднішній день реально почав стримувати і стриножувати Путіна з його агресії. Як би ми не хотіли. Так, ми можемо зараз воювати, боротись, гинуть будуть знову таки краще. Але все ж таки я хотів би повернутися, є досвід Хорватії. Колега, там не війська ООН і не миротворчі сили звільнили Хорватію, а реальна робота хорватської держави. Хорватська держава стала як один всі. Зібралися в кулак, створили армію і за 3 роки звільнили всю свою територію. Я хочу це від себе. Я хочу це від себе, від моїх колег. Я знаю чітко, от знаєте, так прийшлося, що за рік до цієї війни я прочитав дуже багато історичних таких фактів, що стосувалися 17-го, від 17-го до 21-го року минулого століття. Що відбувалося на теренах України? Як відбувалося? Ви знаєте, воно зараз повторюється. Я чітко знаю, що зараз від єдності президента, прем'єра, Верховної Ради і суспільства залежить успіх моєї, нашої держави. Ми можемо дурити народ от скільки завгодно, там розказуючи, той кращий, це не, чи інший кращий, чи я буду кращий, я буду про це розповідати. Ну, є один момент. За нас ніхто цю державу не виберуть. Не прилетять марсіани і не захистять нас від росіян. Прийдеться вставати оцим хлопцям, йти, захищати і умирати. А умирати ніхто не хоче. Я дякую Юрію Березі, народному депутату, заступнику голови фракції «Народний фронт». Запрошую до центрального мікрофона Адріана Коротницького, старшого наукового співробітника Атлантичної ради Сполучених Штатів Америки. Пане Коротницький, авторитетні аналітики військової галузі вважають, що зараз президент Росії Володимир Путін переносить головні військові зусилля на підтримку режиму Башара Аль-Асада у Сирії. А в Україні головний розрахунок робить на внутрішню дестабілізацію. Наскільки така оцінка, на вашу думку, реалістична? З огляду, зокрема, і на те, що ви тут почули від представників коаліції. Я думаю, що друга теза є більш імовірною, ніж перша теза. Навряд чи Путін, котрий відчуває ефект економічного погіршення, в якому крихітність російської економіки наростає, буде розширювати і відтворювати нові великомасштабні фронти з великою ризикою. Ми бачили навіть відносну нетерпимість за радянської ери до жертв в Афганістані. Я думаю, що тут, можливо, є якісь дорадчі клітини, дорадчі команди, котрі допомагають Асаду, але я не думаю, що він що буде великомасштабне вторгнення. Щодо другої його тези, я думаю, це теж є наслідок економічних важлів впливу, економічних ефектів санкцій, котрі Міжнародний валютний фонд оцінює на рівні 9% валового державного продукту Росії і загального глобального контексту в сфері енергетики, де енергетична революція теж ослабила ядро російського впливу на Європу, ядра російського впливу на розбудову своїх збройних сил. І це все стримання агресії, котре досить цілеспрямоване через режим санкцій і протидії, я думаю, заохочує Путіна розшукувати інший шлях розв'язати проблему зміни режиму в Україні чи зміни напряму в Україні. Я думаю, що Путін працює двома способами. Перший – це є взірець Чечні, де він стікався з рухом непідконтрольним, тоді знайшов
сурогатів, знайшов сили, з якими він злився, чеченські, котрі зрадили інтереси своєї країни з допомогою російських збройних сил і російського обладнання. І ми маємо режим Кадирова, котрий, я думаю, є відзеркалений в таких структурах, котрі повстали ЛНР. Другий його досвід, його досвід Грузії. Це є менш велика гра, але все ж таки певна така нейтралізація зовнішньої політики Грузії в протязі деяких років. Я думаю, що він перейшов із сценарія чеченського, це не спрацювало, очевидно, його більш великомасштабні плани на Нову Росію, на проєкт Нової Росії, чи Південний коридор до Криму не відбулися, і тепер, я думаю, він повертається до цього. І саме в таких обставинах риторика, і ми розуміємо про всякі післявоєнні синдроми, ми розуміємо про це, що треба дбати про цих досить героїчних людей, дуже героїчних людей, котрі захищали Україну і повертаються з фронту, деякі з певними вадами, ефектами цієї жорсткої боротьби. Але ми теж мусимо розуміти, що в таких обставинах риторика зради, риторика режиму внутрішньої окупації є недопустима. І вся, я би сказав, політична еліта, вся демократична політична еліта мусить чітко, послідовно і постійно проти таких висловів виступати в моменті, коли вони є виголошеними. Петро Олещук. Скажіть, будь ласка, зараз, власне, не тільки зараз, але достатньо популярною є теза про те, що загалом зовнішньополітичні дії сучасної Росії, зокрема в Сирії, вони спрямовані на те, як собі російське керівництво уявляє певну гіпотетичну, геополітичну таку собі домовленість глобальну, яка би передбачала розподіл сфер впливу і, відповідно, включення України в цю російську сферу впливу в обмін на якісь поступки на інших напрямках. А як ви думаєте, в принципі, наскільки є розуміння у світового співтовариства от подібних російських орієнтацій, і що на них вони можуть, власне, відповісти, яка адекватна відповідь на відповідні плани є? Розумієте, я думаю, є різні тези, котрі пролунали в російській еліті щодо міжнародних глобальних трендів і контекстів. Я думаю, що Росія дуже слабу гру грає і слабко розуміє міжнародні обставини. Вона не зрозуміла революції в енергетичній, ну, в енергетичній сфері. Вона не зрозуміла, вона вагається, вона думає, що вона може виторгувати цю нову кризу біженців з Близького Сходу і цієї зони нестабільності якось більш таким яскравим своїм проявленням і виявити себе як стабілізуючим фактором, і це все виторгувати як розмінна монета за незалежність України. Росія раніше будувала всі свої схеми на підйомі цих, ну, як це, країн роду Бразилії, Китаю і так далі. Всі вони останніми місяцями відчувають дуже різке погіршення в їхніх показниках економічного росту. Росія включно. Глазіїв і інші нібито теоретики економіки говорили постійно про занепад західного світу і наростання цих третіх протилежних сил. І вся російська геополітика будувалась на різних таких хибних уявах. Я думаю, що це повторюється. Я думаю, що це, що ми маємо таке тимчасове перемир'я, це частинно є спрямоване на це, що Путін розуміє, що дійсно санкції є дуже ефективним засобом ослаблення, довгострокового ослаблення російської економіки і довголітних перспектив російської економіки. Він хоче їх найшвидше зняти. Я думаю, він грає, трошечки торгує на питанні Сирії, нестабільності в Близькому Сході. І він грає рівно ж в цьому тимчасовому, кон'юнктурному затиші, котра відчутна, але не на дуже довгий час, але він просто випробовує. Я думаю, що він буде розчарований так само, як він
мусить бути розчарованим внутрішніми економічними показниками і зовнішніми економічними показниками західного світу, котрі не котрого занепад пророкують його дорадники, але котрий не здійснюється. Сергій Соболєв. Пане Андріане, безумовно, величезна підтримка Сполучених Штатів, Європейського Союзу і інших країн світу через санкції, і саме цей варіант, який дає свої результати, у мене питання, власне, полягає в тому, от ваша поважна інституція, ви особисто, чи не вважаєте, що наступає той момент, коли економічні санкції повинні бути підкріплені і військово-політичним союзом? Україна-НАТО. Ваше бачення перспектив і чіткого підкріплення економічних санкцій з тим щитом, який повинен дійсно стати на заваді російській агресії в світі? Ну, жаль... Відповідь Адріана Коротницького після нетривалої перерви. У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні Адріан Коротницький, старший науковий співробітник Атлантичної ради США, відповідає на запитання Сергія Соболєва. Очевидно, оптимально було б бажано, щоб Україна могла війти, злитись в якийсь потужний збройний союз з аліантами, оптимально НАТО. Але ми мусимо розуміти, що є великий, що це вимагатиме консенсус від всіх великих гравців в Європі. Я думаю, що Європа особливо не є готова на такий крок, особливо коли не є вирішені певні конфлікти. Просто НАТО, я, ймовірно, був би готовим прийняти Україну, коли її кордони є відновлені, коли вона живе гармонійно, коли їм не буде потрібно цього альянсу, як це не парадоксально. Очевидно, я особисто вважаю, що це був би бажаний крок, але я думаю, що він є мало реальний в сучасних обставинах. Але я би теж сказав, що якщо би можна було виторгувати цілісність України в заміну від відмови від таких альянсів і відновити територіальну цілісність, включаючи Крим, я думаю, що Україна повинна бути відкрита до такого досить глибокого компромісу. Але я думаю, що це дуже мало реальне і не буде реальним, поки ця група силовиків і ця група КДБшників будуть продовжувати свою контроль над російською, над долею Росії. Я дякую Адріану Коротницькому, старшому науковому співробітнику Атлантичної ради США. І тепер експерти у студії «Свободи слова» підбивають підсумки дискусії в режимі Бліцу. Руслан Бортник. До 12 лютого цього року дійсно ключовими джерелами дестабілізації в Україні була передусім агресія на Сході, анексія Криму. На жаль, після 12 лютого і поступового замороження конфлікту, очевидно, що фронт протистояння в українському питанні змістився всередину нашої країни. І на сьогодні цей фронт має два вирази. Соціально-економічна криза, яка підриває довіру до органів влади і делегітимізує їх в значній мірі. І, безумовно, політична криза, яку, на жаль, ми сьогодні спостерігаємо в тому числі в парламенті. І голосування за Конституцію, ця перша перемога, яка дозволила проголосувати в першому читанні конституційні зміни в частині децентралізації, але разом з тим зруйнували в значній мірі довіру всередині коаліції, на мою думку, якраз зіграли проти України. І ця перша перемога, вона ще може дуже довго аукуватись в Україні, адже коаліція стала ситуативна, і тепер кожне ключове рішення буде ситуативним. Кожне складне рішення, про нього потрібно буде знову домовлятися по-новому. Олег Саакян. Дуже добре, що ми сьогодні почали говорити про діагнози, які з собою повинні вести лікування хвороби. І однозначно поставлений неправильний діагноз пришвидшує і уможливлює вилікування тієї проблеми, з якою в даному випадку стикається Україна. Ми казали тут у студії про інституційну кризу у державі. Так само можемо констатувати сьогодні комунікаційну кризу. Кризу комунікації як між громадськістю і владою до сих пір, відбувається розмежовування декількох світів, і суспільство, і державники живуть у різних вимірах. Найприкріше, що ця комунікаційна криза розвивається і за собою тягне на сьогоднішній день вже кризу довіри. І ця криза довіри відбувається не до певних політичних діячів і персоналій, а вона відбивається своєю луною і відображається на державний апарат в цілому.
І, на жаль, на сьогоднішній день подібні дії б'ють саме по легітимності влади як такої, по відношенню людей до неї. Що призводить до що демонструється і голосуванням, яке сьогодні відбулося в цій студії, коли люди 50 на 50 поділилися. Що ми можемо казати? Можемо казати про те, що кредит довіри, який був виданий на Майдані, на сьогоднішній день зменшується. І зменшується з геометричною прогресією. Якщо не буде відчутно дій, якщо не буде братися відповідальність за ті чи інакші дії, а буде розмиватися в колективну, як це відбувалося протягом багатьох років, то у України, можливо, багато сценаріїв розвитку. Але жоден з них не є тим, який є омріяний мільйонами людей і за який борються на сьогоднішній день так само сотні тисяч і мільйони людей на східних теренах нашої держави, на південних і всередині. Олена Дяченко. Сьогоднішня програма ілюструвала дві тенденції небезпечні, які, на мою думку, існують наразі в політикумі. Перша тенденція – це безвідповідальність, яку ми в тому числі бачили після 31 серпня, коли виступив президент, назвав винних, прем'єр-міністр, міністр внутрішніх справ, всі політичні сили назвали винних. Ніхто не взяв на себе вину, лише сьогодні пан Береза взяв не конкретну вину за щось, там за непоставлені металошукачі, за корявий конституційний процес чи за мітинг, який дав ґрунт для провокацій, так? Ніхто не взяв на себе конкретну відповідальність і ніхто не визнав вину. Так от, шановні, таким чином ви руйнуєте довіру громадян до себе як до влади, а найгірше, що ще й до громадян, до своєї держави. Друга тенденція, яку ми сьогодні теж побачили в ефірі, і вона триває впродовж останніх півтора року, це політики найвищого рівня звинувачують один одного в кримінальних злочинах, які потім залишаються непокараними. І так само непокараними залишаються резонансні кримінальні злочини, як то Мукачево і ще інші. Так от, шановні, таким чином ви на очах усієї держави, 45 мільйонів, руйнуєте принцип караності злочину. І громадяни перестають дотримуватись кримінального законодавства. Це все було би добре в мирний час, і можна було би з цим жити, і ми з цим жили, але зараз не мирний час, і зараз ці дві тенденції дуже сильно наближають те, що відбувається в Україні, до того, що в міжнародному праві описано як громадянська війна. Так от, якщо всі ми не хочемо, щоб це відбулося, щоб світ визнав, що тут громадянська війна і перестав нам допомагати, і весь конституційний процес би втратив сенс, і все інше би втратило сенс, тому що будь-яка підтримка і допомога припинилася, так от треба, по-перше, взяти політичну відповідальність на себе, по-друге, якимось чином карати злочини і будувати правову державу. Ну і по-третє, я думаю, що всі політичні сили от саме сьогодні, не чекаючи якихось каральних санкцій в законодавстві, мають вийти і чесно назвати свої джерела фінансування, щоб ми всі знали, що фінансують їх не ті, хто зацікавлений в продовженні війни, або в тому, щоб в Україні ситуація ще більше погіршувалась. Дмитро Тузов. Ми сьогодні часто згадували Михайла Саакашвілі і те, що він робить зараз в Одеській області. А я сидів в студії і думав, а чому впродовж 24 років жоден з українських політиків не зробив те, що зараз намагається зробити голова Одеської облдержадміністрації. І зрозуміло, що ми маємо привести до влади людей, які здатні це зробити. Як привести? Виключно шляхом виборів. Але що стосується нині діючого парламенту, він справді себе не відпрацював. Ми маємо примусити його працювати. Це буде зробити дуже складно, тому що робити це доведеться не за допомогою гранат, а за допомогою своєї дуже сильної позиції. Петро Олещук. Наші політики звикли зневажати процедурою, зокрема демократичною процедурою, що, зокрема, відобразилося під час останніх подій в Верховній Раді. І, власне кажучи, коли щось у нас уже схвалюється за так званою спрощеною, прискореною процедурою, то одразу згадуються знамениті законодавчі норми періоду Януковича, наприклад, про мовне законодавство там, або сумнозвісні законні норми від січня
2014 року. Тобто тоді одразу це все згадується, одразу закладається сумнів під відповідні норми, які таким чином ухвалюються. Тобто насправді відповідні демократичні процедури, їх вигадали не заради того, щоб ускладнити комусь життя, і це не є якась змова проти конкретних політиків. Демократичні процедури покликані в першу чергу забезпечити суспільну стабільність в ухваленні ключових, найбільш важливих рішень. І тому недаремно, що в деяких країнах, як у Сполучених Штатах, зміни до Конституції ратифікуються десятиліттями. Мабуть, у цьому немає нічого дивного. Тому основою всього має бути в першу чергу дотримання певної процедури, її використання і слідування усіх. І це найкращий, найоптимальніший шлях уникнення відповідних суспільних напружень. В тому числі таких процедур, як, наприклад, референдум. От у Польщі проводиться референдум, серед питань, які виносяться, наприклад, питання щодо державного фінансування політичних партій. У нас би сказали, навіщо це виносити на референдум? Хіба народ зможе дати відповідь на це питання? У нього немає компетенції, немає розуміння. Не програмуйте, будь ласка, пане Олесю. Але якщо у народу прозоро, відкрито питають його думку, то суттєво нижча ймовірність того, що цей народ піде громити парламент. Сергій Мусаєва, Боровіш. Нинішня політична та соціально-економічна криза виникла через те, що, в принципі, в країні після революції політична еліта змінилася, але правила гри залишаються такими самими. Тому що уряд формується за квотним принципом, незважаючи на те, що люди, які створюють цю коаліцію, обіцяють, що буде створюватися не за квотним принципом. Тому що існує конфлікт між президентською та прем'єрською командою за фінансові потоки і за керівництво цілими галузями. І тут сьогодні згадували міністрів, які нібито проводять реформи. А вам будь-який бізнесмен скаже, хто керує цими міністрами і як це відбувається в адміністрації президента і які зустрічі там відбуваються з цього приводу. Потім корупція нікуди не зникла, і уряд нічого не робить з цього приводу. Парламент зараз що собою представляє? Це у глазах пересічного українця це таке зібрання популістів, які приймають закони, навіть не читаючи, не дискутуючи з цього питання, або блокуючи трибуну та привозячи туди якісь, не знаю, сирени, чи читаючи вірші Шевченка. А уряд, це дуже, до речі, влучно сказав сьогодні пан Саакашвілі, я з ним дуже погоджуюсь, що коли політична прем'єрська сила не бере участі у місцевих виборах, це дійсно відбувається делегітимізація влади. Він сказав це дуже влучно. І мені здається, що це такий найголовніший тезіс цієї програми. Також, якщо брати президента, то президент зараз, незважаючи на його обіцянки провести делегітимізацію, виглядає таким самим олігархом, але не самим впливовим навіть. І, в принципі, є велика проблема в тому, що у людей, які спостерігають там останній рік, в них немає довіри до цієї влади, і ситуацію погіршує ще й війна. Тому що якщо б там раніше такий сценарій міг існувати за умов Януковича, але зараз, коли люди гинуть на фронті або навіть у Києві, люди не можуть з цим погоджуватися. І ситуація дійсно може бути дуже небезпечною. Тому зараз головне завдання там для політичної еліти – це повернути довіру людей до інститутів влади, якимось чином. Я не знаю, як це зараз зробити, це дуже надскладне питання. А для людей зробити так, щоб ціна слів для політиків та ціна їх обіцянок стала надвисокою. Дякую. Олександр Кочетков. Мы сегодня говорили об усилении, об эскалации политической напряженности в стране. Это очень опасный процесс, к тому же он подогревается извне. Но решать эту проблему придется внутри, нам, украинцам. И для этого необходимо понимать, что, как и у бытового конфликта, у подобного противостояния всегда есть две стороны. И не бывает, чтобы виновата была только одна сторона, а другая была абсолютно права. К сожалению, есть тенденция, когда власть стремится переложить ответственность и вину за эскалацию противостояния на своих критиков. Очень бы хотелось, чтобы власть перестала воспринимать своих критиков как врагов, воспринимала бы их как партнеров, особенно когда речь идет о критиках со стороны патриотических позиций. Если мы не придем к этому пониманию, если власть наша не придет к этому пониманию, то выбираться из нынешней ситуации будет крайне сложно. Хотя надежда есть. Володимир Фесенко. Вы знаете, сегодня такая дуже цікава программа. Поєдналися дві такі нібито різні теми. З одного боку,
ставлення до дострокових парламентських виборів, хоча країна готується до місцевих виборів, ніхто сьогодні не сказав, що хоче дострокових парламентських виборів. Але це, знаєте, як в тій приказці. Ніхто не говорить, але... Принаймні 48% глядачів у студії сказали. Правильно, от я про це хочу сказати. Але ніхто не сказав так, але всі думають про ці вибори. І люди це розуміють. Хтось не довіряє владі, тому думає, що, да, можлива зміна ситуації, дострокові парламентські вибори. Хтось з політиків, навпаки, там хоче прийти до влади. Хтось хоче взяти реванш за Майдан. Тобто тема дострокових парламентських виборів, вона так чи інакше вона присутня навіть на фоні нинішніх місцевих виборів. Але добре, що згадали про другий фронт. От ви якраз коли починали програму, про це сказали. І я думаю, що ці дві теми сумною іронією, сумною логікою між собою пов'язані. Тому що якщо політики будуть перетворювати змагання між собою в парламенті, на місцевих виборах або от на цих дострокових парламентських виборах, якщо вони відбудуться, що насправді ще не факт, то ця війна може просто знищити не тільки політиків, а державу може знищити. І тому питання відповідальності політиків зараз – це ключове питання. І події, трагічні події 31 серпня, вони це зафіксували. Треба не тільки на правоохоронні органи покладати відповідальність, це і питання відповідальності політиків. І останнє. Другий фронт треба не перетворювати вибори на другий фронт, а потрібен нам другий фронт в боротьбі з корупцією, в боротьбі за реформи і за створення сильних, ефективних і справедливих державних інституцій. Отже, нагадаю, що глядачі у студії «Свободи слова» сьогодні поділилися за відповіддю на запитання. Ви за дострокові парламентські вибори? І 48% глядачів у студії «за» – це була червона крива, 52% глядачів у студії «проти» – це була синя крива. А опитування в інтернеті на сайті свобода.sctv.ua тих, хто дивиться нашу програму у режимі онлайн, дало суттєво інші результати. За дострокові парламентські вибори 63,9% тих, хто взяв участь у тому голосуванні, проти 36,1%. І зараз ми дізнаємось, які висловлювання у цій студії об'єднали людей із протилежними намірами і настроями. Є шість видів животних, які при угрозі залягають і прикидаються мертвим. От, конечно, українські чиновники – це сьомий вид каких-то существ, которые были коррумпированных чиновниками, я имею в виду. Как только их касаешься, они залегают, они уходят. У них появляется политический грипп, они уходят там, временно отстраняются, но через некоторое время они опять. То есть люди видят, что невозможно уволить старых. Об'єднав аудиторію голова облдержадміністрації в Одесі Михаил Саакашвили. Друге об'єднання. Одні людей покупають і підіймають свій електорат за гречку. Це у нас там Черніговська історія, це те, що я вже застав здесь. Вторі йдуть далі і починають підіймати свій рейтинг і покупати електорат за людські життя. У політиків путь один. Їм потрібно дорватися до кормушки. Нікого не цікавить государство, яке на сьогоднішній момент знаходиться в стані війни. Ілля Кива, заступник начальника головного управління МВС у Херсонській області, об'єднав аудиторію. Третє об'єднання. Коли ви з такою іронією говорите про боротьбу з корупцією, ви, як людина військова, не можете не розуміти, що мова йде про мільярди гривень, які не йдуть в державний бюджет, а отже на зміцнення кордонів і на зміцнення армії, так? Це перший момент, так? Тобто зрозуміло, що не поборовши корупцію, дуже складно перемогти у війні. Аудиторію об'єднав Дмитро Тузов з громадського радіо. Ще одне об'єднання. У нас вже навчилися пристосовуватись і після помаранчевої революції, і після революції гідності до дуже цікавих моментів. Спочатку всі затаїлися, а потім відчувають безкараність і відчувають, що можна творити в країні все абсолютно, що завгодно. І вже красти можна не сотнями тисяч, не мільйонами, а мільярдами. А далі виникають питання, чому на фронт все поставляється дорожче. А далі виникають питання, чому фортифікаційні спорудження робляться із дерева, а не із бетона. А далі виникають питання, чому ці лінії розмежування на сьогоднішній день
так і не завершені? Чому на це немає коштів? Чому немає коштів на елементарні речі, індексацію заробітних плат і пенсій? Сергій Соболєв, заступник голови парламентської фракції «Батьківщина», об'єднав аудиторію і п'яте об'єднання. Ми розуміємо про всякі післявоєнні синдроми. Ми розуміємо про це, що треба дбати про цих досить героїчних людей, дуже героїчних людей, котрі захищали Україну і повертаються з фронту. Деякі з певними вадами, ефектами цієї жорсткої боротьби. Але ми теж мусимо розуміти, що в таких обставинах риторика зради, риторика режиму внутрішньої окупації є недопустима. І вся, я би сказав, політична еліта, вся демократична політична еліта мусить чітко, послідовно і постійно проти таких висловів виступати. І п'яте об'єднання у цій аудиторії спричинив Адріан Каратницький. Він є старший науковий співробітник Атлантичної ради США. На цьому програма «Свобода слова» сьогодні добігає кінця. Але є одне важливе, напевне, оголошення. Тут йшлося про кризу комунікацій. Олег Саакян говорив про кредит довіри, який вичерпується. Завтра, а сьогодні вже 8, значить завтра, 9 вересня, виповнюється 10 років, відколи в ефір України вийшла програма «Свобода слова». І серед тих, хто її робить, досі є люди, які працюють в ній не те, що з першого дня, а навіть з початку підготовки цієї програми. Ці люди, ну і ті, хто до них потім приєдналися, що програми намагаються виправдати ваш кредит довіри. Наступний ефір «Свобода слова» 15 вересня о 21:30. На все добре. І дякую всім, хто взяв участь у програмі. Дякую всім за перегляд.